Друзі, привіт. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі дві години для вас в цій студії працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Ідею колишнього генсека НАТО Андерса фон Расмусена приєднати Україну до Північно-Атлантичного альянсу без тимчасово окупованих Росією територій в Києві назвали недоречною. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, що пропозиція прийняти до НАТО частину України коштуватиме надто дорого, оскільки Росія використає будь-яку перерву у війні для посилення своїх позицій і продовження ескалації після паузи. Люблю періодичні дивні пропозиції щодо врегулювання конфлікту в Україні. Вони досі доводять, що причини і наслідки не для всіх очевидні. Так, іноді можна почути дивовижні пропозиції щодо того, що Україна нібито може запросто увійти до НАТО частинами, територіями, які не під окупацією. От уже ж ці прості рішення, які завжди, зрештою, коштують дуже дорого. Хто гарантує, що РФ не продовжить експансію після паузи, скориставшись фіктивною перервою для посилення своїх позицій? Нагадаю, колишній генсек НАТО Расмусен запропонував прийняти Україну до Альянсу без територій, які нині тимчасово контролюють росіяни. На його думку, це могло б припинити ескалацію, ну а держави НАТО стали б на захист тих територій, які контролюються Україною. Настав час зробити наступний крок і запросити Україну до НАТО. Щоб зробити статтю 5 переконливою, необхідно дати Росії чіткий сигнал про те, що будь-яке порушення території НАТО буде зустрінуте відповіддю. Ця пропозиція певною мірою схожа на введення забороненої для Росії зони, щоб вона не могла літати над українською територією чи посилати ракети на українські міста. Розбиратися у причинах та ймовірних наслідків таких от заяв будемо сьогодні з Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником. Вітаємо, пане Станіславе, дякую, що завітали. Вітаємо в студії. Вітаю. Як вважаєте, а ось ми не вперше вже чуємо такі от тези, пропозиції. Це, скажімо так, це дійсно особисті ось такі роздуми, наприклад, того ж колишнього генсека, чи, ймовірно, це певний наратив, який намагаються просувати в українське суспільство з тих чи інших причин, ті чи інші, скажімо так, політичні сили чи табори? Ну, дійсно, колишній генеральний секретар НАТО Андерс фон Расмусен запропонував таку ідею. Він вже давно, в принципі, це пропонує, але я хочу нагадати, що він ще є одним із популяризаторів іншої ідеї, а саме те, щоб Україна могла отримати гарантії безпеки за ізраїльською моделлю, яка не передбачає членство в Північно-Атлантичному альянсі, тобто він фактично продукує різного роду такі от можливі варіанти, як можна захистити Україну від або зараз від агресії Російської Федерації, яка триває, або від рецидиву нової війни, тобто на той час, коли може бути певна пауза після можливого або перемир'я, або якогось укладеного документу між Україною та Росією. Ну і всі розуміємо, що ризики війни є досить таки великими і, власне, і надаються такі різного роду, скажімо, проекти, ідеї, як можливо забезпечити безпеку України. Але я хочу тут зазначити, що взагалом популярності ідея того, щоб можна було, скажімо так, Україну частково взяти в НАТО, чи, ну, можливо, ту територію, яку вона контролює, не було ще перед липневим самітом НАТО у Вільнюсі. І тоді дуже багато говорилося про те, що, можливо, буде прийнято рішення, щоб Україну можна буде взяти до Альянсу до деокупації території. І, власне, було взято за модель, власне, Західної Німеччини в роки Холодної війни, коли вона не могла контролювати ті території, які були окуповані Радянським Союзом. І, власне, хочу нагадати, що Федеративна Республіка Німеччина або Західна Німеччина увійшла до Альянсу у 1955 році. І тоді, власне, канцлер Конрад Аденауер заявив, що Німеччина не відмовляється від того, щоб об'єднатися, але на той період вони обрали спершу безпеку, аніж об'єднання. Ну і, власне, ми бачимо, що зараз вся Німеччина є в складі Північно-Атлантичного альянсу і є одним із її активних членів. Ну, тобто, можливо, саме на це орієнтуються. Але ми бачимо, що не всю цю ідею підтримали. Якщо, наприклад, говорити ті, хто підтримали, то можна нагадати, власне, позицію французького
дипломата та експерта Франсуа Гейсбурга, який говорив, що якщо раптом Україна не зможе деокупувати свою територію, особливо в контексті контрнаступальної операції, то потрібно, власне, забезпечити Києву безпеку і, власне, взяти до НАТО ті території, які є підконтрольні українському уряду, але без відмови в майбутньому відновити всю весь суверенітет на всю територію. Також тут варто і зазначити, що і позиція була і однопартійців Олафа Шольца, наприклад, голови комітету Бундестагу з закордонних справ Михайла Рота. Він тоді ще перед самітом говорив, що, можливо, НАТО може розширитися за рахунок території, які є підконтрольними Києву. Але ця ідея не отримала серед багатьох його однопартійців. Зокрема, багато хто говорив, що ця ідея є безглуздою, або говорили, що це може навпаки посилити ескалацію. Я перепрошую, а як вони собі це бачать? Тобто, давайте уявімо, так, наприклад, частина, яка контролюється Україною, переходить до складу Північно-Атлантичного альянсу, та частина, яка нині окупована Росією, за неї продовжується боротьба саме на полі бою, так? Чи вони планують, що після того хай Україна домовляється із Росією, там політичними шляхами звільняється територія, чи не буде означати частичний вхід до складу Північно-Атлантичного альянсу певну негласну заборону на звільнення територій окупованих воєнним шляхом? Ну, скажімо, тут є багато різних візій, тому що одні говорять, що потрібно начебто негайно прийняти вільну, скажімо, Україну до Альянсу, а деякі там припускають, що потрібно укласти якесь перемир'я, щоб, власне, вже була якась лінія розмежування, і вже потім вже вирішити, як надалі звільняти ці території, але на них не розповсюджувати гарантії безпеки. І, власне, це і стало причиною, чому, власне, її не підтримали. Однією власне, з причин. Ну і бачимо, наприклад, той самий канцлер Олаф Шольц, він говорив, що це неприпустимо, що потрібно, щоб Україна контролювала всю територію і, власне, щоб мала змогу потім вже долучитися до Північно-Атлантичного альянсу. І, власне, тому і ми бачимо на саміті НАТО висунули зовсім іншу концепцію. Ну, зокрема, вони там сказали, що краще ми зараз, наприклад, переберемо одну із таких перешкод до альянсу, наприклад, виконання плану дій щодо членства, і це допоможе в короткий період, коли вже буде, власне, укладено якісь угоду з Росією, гіпотетично, тоді вже, власне, щоб Україна максимально швидко могла інтегруватися до Альянсу, ну і щоб це убезпечило її від рецидиву нової війни. Давайте про різні формати того, як це може виглядати, як можливо, пофантазуємо, як воно виглядає в головах, зокрема, таких поважних панів, як Расмусен. Трішечки згодом, зараз хочеться почути думку Олександра Демченка, аналітика з питань міжнародної політики, інформаційної безпеки. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас. Добрий день. Власне, давайте для початку ваша позиція щодо такої ідеї, пропозиції колишнього генсека Расмусена приєднати Україну до НАТО, але без окупованих Росією територій. Взагалі, чи працюватиме цей рецепт, чи автором є Расмусен, чи справді співавторство якесь колективне, можливо? Да. Чи може це таким чином там прощупують, як то кажуть, ґрунт, так, для того, щоб побачити реакцію українського суспільства? А вже потім поговоримо про різні формати того, як може це працювати, чи це не працюватиме, а буде шкодити. Для початку охарактеризуйте ідею. Давайте я розставлю акценти, давай, щоб вам було всім зрозуміло. Значить, перше. Ізраїльська модель безпеки не передбачає вступу в НАТО. Вона була запропонована Байденом Україні. І це є робоча модель для США. Вона і не має передбачати вступу до НАТО. Вона передбачає, що на перехідний період до вступу України в НАТО Україна отримує збройну, фінансову, економічну та іншу гарантії безпеки від США за ізраїльською моделлю. Задля того, щоб в подальшому Росія та чи інші агресори не могли напасти на Україну під час того, як Україна вступатиме в Альянс. Але ця ізраїльська модель безпеки також запрацює виключно за однією умовою, якщо настане хоча б перемир'я. Це перша історія. Друга історія щодо Расмусена. Пан Расмусен у 18-му році пропонував, щоб Україна в НАТО не вступала, а замість цього на території України тоді, поблизу Донбасу, розташувалися миротворці. Зокрема, миротворці з Білорусі та Казахстану. Я думаю, що це доволі промовистий факт і багато про що може вам розказати. Третє.
НАТО не бере в свій склад території. НАТО бере до свого складу країни. Це зовсім різні речі. Є установчі документи НАТО, де чітко все говориться. По-перше, в 95-му році було дослідження НАТО, згідно з яким ми отримали чіткі критерії. У цих критеріях є кілька моментів. Основний з них наступний. Країна може вступити до НАТО, якщо вона мирним способом вирішить територіальні конфлікти. Якщо претензії буде знято. В 99-му році під час Вашингтонського саміту відповідне рішення було ухвалене і був сформований план дій щодо членства в Альянсі. Там теж це було прописано. Добре, ми говоримо, що під час Вільнюса Україна зняла питання ПДЧ. І взагалі, що цей критерій не є обов'язковим. Окей, він не є обов'язковим. Але є інший момент, який стосується вже уставу НАТО. За цим статутом ми говоримо про те, що європейська країна може вступити до Альянсу за погодженням з усіма членами НАТО. На сьогоднішній день абсолютно публічно проти членства України виступає Німеччина. Проти членства України виступає і частина адміністрації Байдена. Далі, там також прописано те, що країни-члени для того, щоб погодити кандидата, тобто Україну в нашому випадку, можуть висунути свої умови. Такі країни, як Угорщина, до прикладу, ці умови можуть висунути Україні. І до цього також потрібно ставитися доволі серйозно. Ба більше, ми маємо пам'ятати, що Македонія для того, щоб стати частиною Альянсу, мала відмовитися від назви своєї країни і стати Північною Македонією і від частини своєї історії, переписавши підручники з історії. Це ще один момент. Наступне. Поки відбувається війна на території України, поки Росія веде війну проти України, у нас небагато шансів вступити до НАТО. Хоча я хочу наголосити на тому, що це єдина гарантія безпеки для України. І якщо Україна не вступить в НАТО, у нас буде постійна екзистенційна проблема з боку Російської Федерації. Однак такі країни, як США, як Німеччина, не хочуть відкрито воювати проти Росії. Якщо ми говоримо про часткове узяття України до НАТО, то це є неможливим. Саме тому, що Росія не зупиниться. Росія за Путіна чи після нього, якщо залишиться ця фронта, вона ніколи не погодиться з тим, щоб Україна увійшла до Альянсу. От уявімо собі ситуацію. Йдуть, запускаються ракети. Добре, ми навіть вийшли на кордони 91-го року. А Росія продовжує проти нас... Пане Олександре, давайте поговоримо про перспективи, про майбутнє зараз трошки згодом. Я тут вимушений вас трошки поправити. Так, нині триває повномасштабна війна Росії проти України. Так, територіальним, скажімо так, суперечкою чи конфліктом за території, думаю, певно, це не дуже коректно називати. Втім, я розумію, що ви передавали. Я не називав це конфліктом. Я кажу вам про те, що в документах установчих НАТО, не вважають, в документах установчих НАТО цей критерій чітко прописаний. Зрозуміло, що це є війна. Проблема Росії проти України. Так. Проблема полягає у тому, що є конкретні механізми в самому НАТО, критерії. Я розумію. Ці критерії ми повинні за цим слідкувати. Так, дякую, що пояснили. Ми зараз про майбутнє і ймовірні розвитки сценарію ще поговоримо. Зараз долучимо ще одного нашого гостя. Іван Варченко, експерт з питань безпеки, разом з нами. Пане Іване, так само просимо вас дати оцінку заяві Расмусена. Ми вже з'ясували, принаймні, зі слів пана Олександра, стало зрозуміло, він розтлумачив нам статут організації вкотре, і сказав, що насправді країна, яка перебуває в війні, вона не може бути прийнята в НАТО згідно просто організаційних документів цієї цього альянсу, цієї спільноти. І тоді постає питання, чому екс-керівник дозволяє собі заяви подібного характеру, якщо вони суперечать статуту організації? Бо він екс-керівник, так? Він може собі дозволити? Доброго дня і слава Україні! Героям слава! На сьогоднішній день відбувається серйозне переосмислення в усьому світі концепцій як національної, так і глобальної безпеки. І в цій площині лежать в тому числі інституції цієї глобальної безпеки, такі як
Організація Об'єднаних Націй, низка інших інституцій, які об'єднують регіональних гравців, і, звичайно, НАТО, як основний безпековий майданчик і, мабуть, точно найсильніший майданчик в світі, який об'єднує євроатлантичну спільноту. І зрозуміло, що війна, яку розв'язала Росія проти України з 2014 року, вже змусила багатьох дуже серйозно замислитися, дозволю собі послуговуватися відносно дипломатичними якраз формулюваннями, а після 2022 року настало таке жорстке усвідомлення, що, виявляється, інституції і правила не працюють. І виявляється, що значна частина інституцій, яка вже не змушена була, ми говоримо про ті, які покликані були зупинити розгортання конфлікту, війни, і про те, що йдеться мова про військові засоби і заходи, а значна частина інституцій виявилася неспроможною в прогнозах, неспроможною в аналітиці. І ці прогнози і аналітики, і аналізи виявилися дуже і дуже помилковими. Тоді, коли оцінювалися, наприклад, спроможності Росії, окремо спроможності України. І це головне, насправді, дуже і дуже багато інших параметрів. Не вперше помиляються, в тому числі серйозні аналітичні інституції. Я нагадаю про війну в Афганістані. Тоді, коли так само було переоцінено одних, недооцінено інші сили, які були дійовими акторами на тому просторі. Але зараз ми бачимо, що в межах цього переосмислення будь-які системи, які до сьогодні, до вчорашнього дня, там, до 22-го року, вважалися доволі надійними і дієздатними, тепер переглядаються. В тому числі не є аксіоматичними, в тому числі, наприклад, натівські основоположні документи. Я абсолютно впевнений, що вони будуть переглядатися, виходячи з сучасних викликів, загроз, які несуть з собою такі країни, як Росія, як її сателіти, як сучасний міжнародний державний тероризм. І зрозуміло, що вони будуть переглядати в тому числі своє ставлення щодо тих конфліктів, які вже є. І тут ми до України. Те, що Расмусен, точно можна сказати, що Расмусен, він розуміється в Україні, бо він 3 роки був радником президента України з 16 по 19 рік, навіть 4 роки майже. Тому він дуже добре знається в українських питаннях. По-різному ставився в різний момент, але точно він симпатією ставиться до України зараз, великою симпатією. І я абсолютно впевнений, що його ідеї щодо того, щоб Україну прийняти в НАТО якнайскоріше, з різними особливостями цих ідей, висловлених ним стосовно окупованих тепер територій, вони мають право на існування, вони точно змушуватимуть бути більш раціональними, а не перебувати в просторі рожевих окулярів значну частину бюрократії, яка в тому числі представляє верхівку НАТО. І ця дискусія, я впевнений, вона буде допомагати і в цілому НАТО, і Україні. От давайте якраз про те, як може бути переглянуті усі основні, скажімо так, догми, правила, на яких існує Північно-Атлантичний альянс. Пане Станіславе, наскільки реально взагалі, ну, от ми багато говоримо про реформу Організації Об'єднаних Націй, так, і президент до цього закликав. НАТО більш обмежений колектив, утім теж розуміємо, там різні є думки на ті чи інші питання. І на, наприклад, розширення НАТО за рахунок України, певен, тут теж тези будуть лунають зовсім різні. Ну так, власне, реформа Північно-Атлантичного альянсу, вона може відбутися, але ми повинні розуміти, що це доволі таки непроста задача, враховуючи, що ця організація має доволі давні усталені традиції, вже має ті документи, які у нас були створені під час, власне, коли власне створювалася організація Північно-Атлантичного альянсу. І, власне, це і є найбільша проблема, тому що такі організації, як НАТО, ООН, Європейський Союз, вони це, враховуючи те, що там дуже багато, велика кількість країн-членів, учасників, це є непроста задача. Наразі ми чуємо
багато про реформацію ООН, але ми розуміємо, що така країна, як Росія, має великий вплив на цю організацію, вона є членом Ради безпеки. І, власне, ми всі розуміємо, що без її голосу, без її згоди це зробити неможливо. Так само і в Північно-Атлантичному альянсі. І, власне, далеко не всі можуть підтримати його реформу, далеко не всі можуть підтримати те, щоб Україна може приєднатися до альянсу, тому що ми бачимо дуже велику поляризацію серед країн-членів, дуже багато різних візій. І поки що наразі дуже важко спрогнозувати, чи це відбудеться. Поки що, можливо, не відбудеться реформа, хіба що в Європейському Союзі про неї дійсно багато говориться, і до неї вже підходять прикметно. Ми бачимо, чи не на кожній зустрічі, які відбуваються в контексті цієї організації, там говорять, що це потрібно заради того, щоб розширився Європейський Союз, потрібно його реформувати. Як воно буде, ми також не знаємо, але, скажімо, це, можливо, буде певною роду пробна куля, чи можна такі старі організації, які, скажімо, дуже є такі бюрократичними і заскорублими, змінювати. Можливо, це і дасть якийсь певний прецедент, і, можливо, НАТО зможе з цим користатися. Але поки що наразі це важко говорити про те, що НАТО можна реформувати, особливо в сучасному стані. Пане Олександре, ваше бачення того, чи взагалі можливо реформувати таких мастодонтів, як НАТО, чи можливо переглянути статутні документи, видозмінити певним чином, враховуючи сучасні загрози світу? Чи ми є, можливо, на порозі вже цих змін? У Вільнюсі буквально нещодавно, коли Україна отримувала запрошення, країни, великі країни НАТО, зокрема Сполучені Штати, адміністрація Байдена, вони вже і так вважають, що вони зробили величезний крок уперед з точки зору модернізації. Єдина проблема в тому, що Україна і, в принципі, увесь західний світ, який бажає Україні добра і хоче побороти Російську Федерацію, не впевнений у тому, що це величезний прорив. Для того, щоб ми отримали бажаний результат, взагалі, європейський континент, тому що НАТО це в першу чергу створювалося для безпеки Європи. І воно продовжує бути основоположним моментом для безпеки усієї Європи. Так от, для цього НАТО повинно для себе зрозуміти, що воно, що ця організація має протидіяти Росії, в тому числі і напряму. Це перше, що воно має зрозуміти, і що члени НАТО мають для себе зрозуміти, лідери Альянсу. Друге, вони мають зрозуміти, що Росія, от ми говоримо про часткову пропозицію пана Расмуссена, от уявимо собі ситуацію. Україна стає частково членом Альянсу. Інша частина території залишається окупованою. Що це буде означати для Путіна? Він це сприйме як слабкість і зрозуміє, що якщо він далі буде намагатися окуповувати території, або якщо він буде далі продовжувати ракетні наносити удари, то НАТО може не захищати. Він так це все сприймає. Путіну потрібна вся Україна, не в НАТО. Це крапка. А НАТО для себе і лідери мають зрозуміти, що вся Україна має бути в НАТО, в міжнародно визнаних її кордонах. Оце те, що поки що далеко не всі розуміють. Вони бажають цього, але не хочуть захищати поки що це безпосередньо. І це те, що провокує, зокрема, і Путіна, і це те, чому він все це робить. Тому що він бачить, що країни Альянсу не хочуть напряму проти нього діяти. Зокрема, не дають пускати... Зокрема, не дають застосовувати зброю по Російській Федерації. Розумієте? І поки він це бачитиме, поки країни Альянсу не скажуть проголосно, що все, крапка, що ми готові захищати Україну, він це робитиме. Реформа НАТО і модернізація НАТО, вони відбудуться для Європи лише тоді, коли НАТО сама для себе визнає, що вона готова захищати держави, які протидіють агресору та окупанту, попри все, усіма можливими засобами. Оце буде ключовим моментом. А поки що ми бачимо якісь проміжні результати по типу Вільнюса. Незрозуміло, що ще побачимо в наступному році у Вашингтоні. Але поки ситуація виглядає таким чином, що, от дивіться, що ви просто розуміли для себе, що релевантно для нас.
Після того, як критерії НАТО були сформовані, було три члени організації, які туди вступили, і які мали певні територіальні суперечності, моменти. Це була проблема, яка досі є з демаркацією кордону Естонії та Росії. Росія і тут теж намагається шкодити. Це була проблема між Сербією та Хорватією щодо Дунаю. І це була проблема спір Румунії і України, який був вирішений. Всі ці моменти або вирішувалися через домовленості, переговори, угоди, або через міжнародний суд, арбітраж. З Росією зовсім інша в нас історія. Це війна. І це говорить про те, що НАТО має для себе вирішити. Чи готова вона застосовувати усі ці статті, а не так, як це було і до війни, і під час війни, коли Росія почала кібератаки проти країн Балтії, а вони навіть четверту статтю уставу, статуту, не змогли задіяти, консультації провести. Для себе НАТО має вирішити, чи готова вона протидіяти Росії, і не лише Росії, про що сказали правильно мої колеги. Тоді це буде реформа. Розуміло, в головах, в першу чергу. От насправді тут ми неодноразово вже чули від голови НАТО про те, що Україна стане членом Північно-Атлантичного альянсу після перемоги. Утім, що мається на увазі під цією перемогою? Що буде бачити перемогою те ж саме НАТО? От, пане Іване, чи є спільне бачення? Так, от коли той самий Столтенберг каже, Україна стане членом після перемоги, він має що на увазі? Ну, вони на що розраховують? На повну деокупацію до кордонів 91-го року в міжнародно визнаних кордонах? Чи на припинення бойових дій і визначення лінії розмежування, так, от про яку пан Станіслав казав раніше, для того, щоб, наприклад, цю частину можна було б взяти до Альянсу? От як вони собі це уявляють, судячи із заяв, якщо можна аналіз ваш? Діапазон того, що українці можуть назвати перемогою, він достатньо широкий, і, звичайно, ми говоримо, починаючи від того, що вихід на кордони 91-го року, і закінчуючи тим, що припинення існування Росії як держави, яка здатна загрожувати своїм сусідам, іншим державам, в тому числі Україні, звичайно. То в межах цього діапазону зрозуміло, що розглядають українці. Зараз в Європейському Союзі, і це чути часто від дуже багатьох лідерів, від дуже багатьох впливових і публічних осіб, депутатів місцевих парламентів, Європарламенту, інших чиновників, вони так само перебувають в межах пошуку відповіді на те, що ж буде вважатися перемогою в цій війні. І в залежності від того, що ще там одна залежність є, від того, чи вважають цю війну виключно війною України, чи вважають цю війну війною цивілізованого світу. Ну, добре, пане Іване, якщо ми говоримо про НАТО, от ви сказали, проти немає суб'єктів, визначення, які порушують цивілізовані правила. Так, тому, але тут ми скоріше говоримо зараз про свою частину формули, яка на рівні держави висловлена, це повернення до кордонів 91-го року, і після того переговори про репарації, про інші форми відшкодування, які має понести агресор по відношенню до атакованої країни. Ми бачимо, що ця конструкція, вона сприймається, звичайно, нашими партнерами, тому що вона відповідає основоположним документам Організації Об'єднаних Націй, і зрозуміло, що це може бути зараз основним майданчиком, довкола якого має вестися переговори щодо нашої перемоги. Ну і щодо того, щоб позбавити Росію можливості надалі загрожувати іншим державам, звичайно, це питання буде стояти відкритим, воно зараз стоїть відкритим, і, звичайно, воно буде продовжено і після того, як ми вийдемо на кордони 91-го року. Почули вас. Дякуємо за ваш аналіз.
Іван Варченко, експерт з питань безпеки. Спасибі вам, що долучалися. Пане Олександре, а от якщо ми говоримо про те, що в НАТО поки шукають визначення ось цьому терміну перемоги для України, так само, як наскільки, ну, я розумію, у Сполучених Штатах до кінця теж ще не визначилось. От навіть зараз республіканці в Сенаті закликають, мовляв, Байдена пояснити їм, що буде означати, наприклад, там, яка кінцева мета воєнної допомоги Україні. Так? І хоча ну, наші партнери декларують, що ми маємо повернути свою землю. Утім, чи є от хоча б у Сполучених Штатів, як одного з найбільших наших партнерів, чи є в них розуміння, що вони будуть вважати перемогою України? Все у Штатах є. І демократи, і республіканці розуміють, що це повинна бути поразка Росії. Тотальна. Єдине, чого вони не розуміють, і про що нині ведуться там дискусії на різних рівнях, науковому, політичному, дипломатичному, це що робити з Росією після. Особливо, якщо Росія буде зазнавати змін. І не обов'язково це буде розпад. Це може бути розворот вправо, абсолютно радикалізований, ще більш фашистський. Що з цим всім робити? Тому що російська загроза нікуди не піде. От ми згадуємо з вами оцю модель німецьку. Мовляв, одна частина західна стала членом НАТО в 55-му році, інша НДР, східна частина була під окупацією російських радянських військ. Але це все нерелевантна історія для нас. Тому що насправді, історично відбувалося... Ми, знаєте, ми беремо для себе якісь елементи, окремо узяті, які нам подобаються, і не бачимо усієї картини. А картина виглядала наступним чином. Німеччина – це була країна-окупант, яка була розділена на 4 частини, на 4 округи між Радянським Союзом, Сполученими Штатами, Британією і Францією. Але як тільки почалася холодна, підкреслюю, холодна війна, і всі буквально з 46-го року зрозуміли, чого вартий Сталін і Радянський Союз в майбутньому, вони стали працювати з Німеччиною. І пройшло 10 років, щоб вона почала мілітаризацію знову, ремілітаризацію, повернула до себе озброєння. А далі Росія, Радянський Союз, Москва відповіли паралельно двома берлінськими кризами, друга, яка завершилася Берлінською стіною, розстрілами і чистками, знищенням усього політичного, соціального і активного, що є на території Німеччини, і створила Варшавський договір. І от чого бояться американці? Вони бояться, що Росія знову захоче забрати під себе всі ці країни, зокрема і країни Радянської Республіки колишні. Але вона і так це зробить. От чого деякі американці не розуміють, і європейці, що Росія і так це зробить, якщо західний світ до кінця не допомагатиме Україні в контексті тому, що він не візьме її в НАТО, не захистить. І якщо дасть Росії оцю мотивацію і далі продовжувати агресію. І далі закривати очі на те, що робить Росія. Тому що інколи закривають очі. От питання санкцій. Вони ж закривають очі на нафту, закривають очі на газ, закривають очі на те, як Росія обходить санкції, закривають очі на те, як Росія там в тих чи інших країнах зберігає активи цих олігархів, закривають очі на атомну енергетику, яка під санкційно має бути. Але питання полягає в тому, що Німеччина розколота, східна частина, стала членом ООН. Ми готові, щоб оці окуповані Росією території увійшли до якоїсь організації, наші території. Чи вони були частиною якоїсь організації, такої імпотентної, вибачайте на слові, як Організація Об'єднаних Націй, яка дозволяє Ірану і Росії робити цей жах на території України та інших держав. Коли ми говоримо з вами про те, що розуміють чи не розуміють американці, все вони розуміють. Питання в тому, що вони бояться того ефекту, що буде з Росією. З Росією і так щось буде. І це буде катастрофа. Але добре, щоб ця катастрофа сталася в Росії. Не потрібно через катастрофу всередині Росії спекулювати іншими державами, які, слава тобі, Господи, покійний Леонід Макарович Кравчук не дав би збрехати. Ледь-ледь відвоювали цю незалежність, заслужену незалежність. І протягом останніх кількох десятків, трьох десятків років з гаком цю незалежність відстоювали. На превеликий жаль, і демократи, і республіканці все для себе розуміють. І вони знають, на що допомагати Україні. І ще один момент, вибачайте вже. Щодо фінансування. От є спекуляції, американці там всередині, це все політична риторика.
60 мільярдів доларів для Америки – це невеликі гроші, порівняно з тим, який у них реально борг. Розумієте? По трильйону на рік. І все нормально, і все в порядку, і ніхто не звертав уваги. Тому насправді потрібно просто для себе заходу вирішити, самому для себе, що робити з Росією. Чи вони готові реально протидіяти Російській Федерації за Путіна і особливо після Путіна. Тому що це буде ще один виклик для, і для України, і для Європи. Зрозуміли. Дякуємо за ваш аналіз, пане Олександре. Олександр Демченко, аналітик з питань міжнародної політики та інформаційної безпеки, долучався до нашого ефіру. Спасибі. Пане Станіславе, раз почали вже цю тему, завели про те, як бути з Росією, як бути з Путіним, не лише під час повномасштабної війни, але передусім після неї, після неодмінної перемоги, ми віримо, що вона настане. Про колективного Путіна. Про колективного, звісно, Путіна. Але й про конкретного теж. Пане Станіславе, чи є точки дотику, спільне розуміння, спільне бачення в Україні, в країн НАТО, якими є і Сполучені Штати Америки, як бути із Кремлем, як бути з Росією зараз і в найближчому майбутньому? Ну, власне, це те, з чого ми розпочали розмову, чому нам пропонують різні моделі, чи приєднуватися до Альянсу зараз, чи приєднуватися вже після перемоги, чи це буде часткове входження, або просто якісь гарантії безпеки. І все це говориться з однією метою, щоб, власне, унеможливити нову агресію, тому що всі розуміють, що Російська Федерація, вона нікуди не дінеться. Дуже велика вірогідність є того, що і режим збережеться, навіть якщо це не буде режим Владимира Путіна, але ми розуміємо, що може бути якийсь наступник чи якась група людей, які керуватимуть цією державою, які однозначно будуть воліти розширити територію Російської Федерації, робити надалі експансію, включаючи навіть європейські, євроатлантичні простори. Тому, власне, і існують ці дебати, дискусії, власне, як унеможливити такий перебіг подій. Я, наприклад, теж не надто прихильний до тих теорій, що, можливо, Росія розпадеться, можливо, там буде демократичний устрій. Все це ми проходили, ми бачили, що протягом десятиліть, якщо не століть, Росія фактично, якщо і мала якісь певні короткі періоди відносного затишшя і більш-менш якогось ліберальних поглядів, але це ми повинні пам'ятати, що це було лише після певних якихось стресів і коли Росія, власне, ослаблювалася. Але вона швидко, зазвичай, відновлювалася, враховуючи її великий територіальний, ресурсний потенціал, ну, а також, звичайно, людський. Тому я б не став би сподіватися, що Росія зміниться. Як сприймають її на Заході, це дійсно проблема. І, на речі, те, що ми говорили з приводу Сполучених Штатів Америки, так, в Вашингтоні все добре розуміють, розуміють, що потрібно, щоб Україна звільнила повністю свої території і щоб, власне, вона могла надалі вже не мати якихось територіальних проблем з Росією і, власне, щоб не було, скажімо, щоб Росія надалі не зазіхала, і бажано, до речі, це змінити і зробити зміни в її конституції. Але як це зробити? Оце велике питання. І мене дуже непокоїть те, що багато, що навіть попри те, що в США все це добре розуміють, але часто говорять, що Україна сама має вирішити для себе, яка буде її перемога. Тобто перекладають відповідальність на неї, але Україна то має бачення, є і формула миру президента Володимира Зеленського, але ми не маємо достатньо засобів, щоб самочинно декупувати, і ми не можемо сказати так, ми говоримо, що ми хочемо декупувати, але фізично, як це зробити, це велике питання. Тому я думаю, що ще буде багато говоритися про те, якою має бути перемога, яку вивести остаточну формулу того, щоб унеможливити подальшу агресію. Ну, а звісно, яке бачення щодо Російської Федерації, це також потрібно розробляти. Я думаю, що теж в цьому ключі йдеться, але поки що ще зарано говорити, що ми можемо мати вже остаточну картину. Скоріше за все, вона з'явиться лише через певний період часу, коли вже буде більш зрозумілою, якою буде надалі ситуація в перебігу бойових дій, яка буде ситуація в самій Російській Федерації, ну і взагалі, як буде світ готовий надалі вибудовувати той повоєнний світоустрій, який має скластися уже після завершення російсько-української війни.
Останнім часом, протягом останніх щонайменше двох тижнів, ми щонайменше три рази чули тези від топ-чиновників російських і представників уряду щодо того, мовляв, Росія готова до переговорів з Україною. Про це говорив і міністр оборони окупантів Шойгу наприкінці жовтня. Про це говорив і керівник Держдуми окупантів, зокрема. І з чим може бути пов'язана ось така динаміка, бо в Офісі Президента вже відповіли читати ось ці заяви як прохання Росії про те, щоб дати їй час на відпочинок, ну, нібито прохання, так, що Росії нині потрібен час для того, щоб піднакопичити сили. Утім, да, цю динаміку ми дійсно спостерігаємо. Імовірно, це передвиборчий процес, ну, так би мовити, передвиборчий, так, процес перед переобранням Путіна на новий строк. Як ви вважаєте, так, що, які симптоми ось таких закликів з боку Кремля? Скажемо, тут це комплексні причини, тому що дійсно можна говорити і про вибори, чи перевибори в Росії. Ну, ми повинні розуміти, що там не буде великою проблемою, щоб, власне, Путіна перебрали. Єдине, що зараз в Росії дуже хочуть здобути хоч якусь перемогу на полі бою, тому ми бачимо таку активізацію воєнних дій, особливо на таких речах, напрямках, як Куп'янський, Авдіївський і деякі інші. Ну, власне, щоб це теж показати. Але вже в Росії говорять, що вони намагатимуться більше зосереджувати, власне, цю кампанію не на війні, а, власне, на ситуації в самій Росії. А от чому так, до слова? Як ви вважаєте? А от, власне, це, щоб, власне, утримати ту стабільність в країні, яка існує за цього режиму. І, власне, в Росії зрозуміло, що побоюються, що ті жертви і все те, що відбувається, воно рано чи пізно може вплинути на внутрішній характер. Тому зараз дуже сильно і приділяють цьому фактору. І, звичайно, вони хочуть показати своїм обранця, ну, Путін, звичайно, суму електорату, що Росія є країною миротворців, що вона не хоче війни. Вони завжди підкреслюють, що ми не хотіли війни. І ми бачимо, що зараз дуже багато говориться про те, що Росія надалі використовувати все більше і більше антизахідну риторику, а не, власне, антиукраїнську. Тому ми бачимо, що вони говорять про нібито, що, і, до речі, історичну ще політику. І вони згадують про те, що Золота Орда не було якось ворогом, а насправді все це варто сприймати Захід, що він був інтервентом, так само це інтерпелюється на сучасний світ. І, власне, показати, що Росія є жертвою агресії Заходу, колективного Заходу, і, власне, вона вимушена, власне, вести бойові дії на території України. Тобто, таким чином вони хочуть цим накормити внутрішнього споживача, ну, щоб, власне, і Путін зміг переобратися, ну, в чому я не сумніваюся. Ну, і, звичайно, показати своїм союзникам, таким як Китай, Іран, що вони ратують нібито за мир у всьому світі. Ну, і щоб, власне, отримати їхню підтримку. Адже Китай також вибрав таку саму позицію. Він також хоче показати, що він, у нього є своя формула миру, що він хоче кругом, щоб конфліктів не було. Він так само користується антизахідною риторикою. Ну і, власне, щоб разом отак зійтися, ну і далі протистояти цивілізованому світу, як вони це роблять останні роки. Пане Станіславе, раз згадали Китай, то хотілося б наостанок ще поговорити про зустріч, яка запланована найближчими днями у Сі Цзіньпіня із Джо Байденом. Вони зустрічаються в Сан-Франциско найближчими днями. Вочевидь, вони будуть говорити і про Росію, вони будуть говорити і про Україну, і про війну, яку Росія розв'язала в Україні. Про що саме будуть говорити, про що, вочевидь, домовлятися? Бо такі візити, вони ж обов'язково вже означені і мають уже певну рамку. Ми розуміємо, що певно топ-темою буде все ж таки ситуація навколо Тайваню, втім, чи буде однією з тем хоча б ситуація щодо війни Росії проти України? Я думаю, що там буде не лише Тайвань, а будуть і інші гарячі точки, зокрема і на Близькому Сході. І, звичайно, не буде оминуто тему України, але я не прогнозую, що буде надто сильно сконцентровано на цьому. І взагалі я від цієї зустрічі не вбачаю якогось певного роду розрядки. Скоріше, це буде радше промацуванням ґрунту і, як то кажуть, позицій сторін. Я думаю, що ця зустріч потрібна не лише комусь конкретному із
лідерів чи Джозефу Байдену, чи Сі Цзіньпіню, а їм обом, щоб власне показати, що вони все ж таки домовляються, що світ не є ще на порозі нового глобального протистояння, що все ж таки сторони домовляються. Ну, я хочу нагадати, що навіть в часи холодної війни зустрічі між великими гравцями відбувалися, і вони відбувалися навіть певні періоди досить таки регулярно. Ми пам'ятаємо, як і президенти Сполучених Штатів Америки відвідували Радянський Союз, так само і генеральні секретарі чи інші члени Політбюро відвідували США. Але ми пам'ятаємо, що часто після них теж слідували досить такі гострі періоди, і які можна назвати кризовими. Тому поки що я не вбачаю. Да, поки що сторони придивляються один до одного. Так, зустрічся необхідна, потрібно все-таки визначитись. Вона тут з багатьох причин. Можливо, будуть якісь домовлення щодо торгівлі, чи, скажімо, не втручання аж надто сильно в ті конфлікти, які відбуваються, а навпаки намагатися їх залагодити. Але все ж таки, враховуючи той стан ситуації, коли і в Україні, і в Ізраїлі, тому самому, той стан конфлікту, він лише, скажімо, знаходиться на піку і ще не прогнозується спад. Ну і, звичайно, Тайвань як потенційний, але поки що ми розуміємо, що там конфлікту не буде, але сторони все ж таки будуть намагатися зробити так, щоб, скажімо, вся ситуація навколо цієї ситуації якомога краще згладити вугли, ну і надалі намагатися співпрацювати. Хоча, знову ж таки, підкреслю, я не прогнозую, що це дасть аж надто великий поштовх до розрядки на планеті. 30 секунд буквально на останок. Пане Станіславе, якщо ми говоримо про майбутнє Росії, от посередковано зачепили тему, зокрема, Китаю. Як ви вважаєте, яка Росія потрібна Китаю? Росії потрібна Китаю в тому стані, в якому вона знаходиться зараз. Вона не сильною і не надто слабкою. Бажано, щоб вона могла мати якийсь певний вплив, але той вплив, який би не перекрив власне інтересів самого Пекіну. Ну, а власне, також повинні розуміти, що Росія дуже вигідна Китаю в плані ресурсного його потенціалу і тому подібне. І також важливо, щоб власне іноді Росія відігравала роль такого собі громоотводу на геополітичній шахівниці. Ну і власне вона не могла ані зблизитися з Заходом, поки що ані могла бути явним конкурентом Китаю. Ну, власне, поки що це влаштовує, і тому ми бачимо, як Пекін поки що вибудовує свою геополітичну гру, і я думаю, що найближчим часом він дотримуватиметься надалі цієї лінії. Дякуємо. Спасибі вам, що допомагали розбиратися. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, долучався до нашого ефіру. Дякуємо. До нових зустрічей. А ми будемо рухатися далі. Поговорили опосередковано про зустріч лідера Китаю та президента США Джо Байдена. Тепер до зустрічі воєнного злочинця Путіна. Зокрема, з'їздив він до Казахстану, і там було насправді кілька цікавих моментів. Про них будемо говорити вже за мить. Отже, Путін тричі не зміг вимовити ім'я по-батькові президента Казахстану під час офіційного візиту. Токаєв, в свою чергу, несподівано перейшов на казахську мову, що дуже збентежило делегацію Кремля. Їм довелося вдягти навушники з перекладом. За останній рік лідери країн зустрілися вже уп'яте. На порядку денному було, зокрема, двостороннє співробітництво. Раніше ж Казахстан запровадив санкції проти Росії. Країна заборонила експортувати до країни-агресорки більше 100 товарів. Мова йде про високотехнологічні продукти, які росіяни могли б використовувати у війні проти України. Поговоримо про, скажімо так, усі нюанси цієї зустрічі з Богданом Ференсом, експертом з міжнародних питань. Пане Богдане, вітаємо. Вітаю вас. Давайте для початку от якраз про те, на що більше звернули увагу, ніж на саму протокольну зустріч, адже говорилося там, зокрема, про підготовку там і російських, і казахстанських військових, і про воєнну співпрацю. Утім, в першу чергу, так, дійсно, звернули, зокрема, і журналісти, і такі уважні глядачі, що за останні кілька зустрічей між лідерами Росії та Казахстану Путін, увага, 7 разів під час публічних виступів неправильно назвав ім'я казахстанського лідера. 7 разів. Це вже не просто обмовка, це певна тенденція. Як вважаєте, це такий прояв неповаги? Чи він реально просто складне вже ім'я у казахстанського лідера? Я думаю, це може якраз включати дві складових. Ну, по-перше, дійсно, таким чином інколи підкреслюють, особливо такі методика КГБ,
Ми розуміємо, що для Путіна це дуже така звична методика, да, він її застосовує, в принципі, постійно. То таким чином йде елемент підкреслення дійсно такої, такого применшення значення там, того, з ким ти зустрічаєшся, коли ти невірно вимовляєш, причому неодноразово, а особливо на найвищому дипломатичному рівні. А другий елемент – це дійсно досить складне ім'я у пана Токаєва, якщо там повне ім'я. Ну, пане Богдане, але, ну, насправді, але Касим але Жомарт Токаєв. Кімелевич, ну не так же важко. Путін, я от собі виписав, він його постійно називає… Камель Жованович, ну це навіть не схоже. Тобто, ну це щось на кшталт співзвучне, утім, ну зовсім не те, що треба. Я думаю, що ну це як схоже, що ніби це навмисно. Ну, в принципі, ви вірите в те, що це може бути певна стратегія. Ну я зазначив, що це дві складових вік. Також ну потрібно розуміти, що там вік робить своє свою справу. Але оцей перший елемент дійсно він застосовується часто. Але я більше дійсно сфокусувався на самому наповненні таких зустрічей, тому що однозначно двостороння співпраця між Казахстаном і Росією, вона така багатогранна. Є певні елементи, які насторожують Кремль однозначно. Це позиціонування Казахстану безпосередньо, це бажання позбавитись, так скажемо, надмірного впливу Російської Федерації, яка завжди, в принципі, традиційно намагалася домінувати в Центральній Азії. Але в той же час, знову ж таки, баланс і в рамках ОДКБ, тобто Казахстан є членом цього колективного безпекового об'єднання, скажімо так, так. Ну і в рамках співпраці двосторонньої в контексті там торгівельних, енергетичних питань. Тому, підкріплюючись своєю поглибленою співпрацею з Китаєм, Казахстан намагається, як і багато інших серед речі країн, як теж саме Туреччина, отримувати вигоди від ситуації геополітичної, яка складається. А Кремль, розуміючи, що Казахстан може ще далі і далі віддалятися, і не лише Казахстан, тому що він може бути сигналом для інших, так скажемо, пострадянських країн того регіону, намагається втримати, так скажемо, і Токаєва в своїй орбіті впливу, і саму країну. І Росія залежить також від транзитних можливостей Казахстану, особливо в контексті дійсно обходу санкцій. Пане Богдане, ну наразі виглядає так, що насправді дві країни, Росія і Казахстан, тепер вже на випередки сперечаються за прихильність Китаю. Кому він більше допомагатиме, з ким будуть сприятливіші стосунки в Китаю? Вам як оці змагання дадуть результат? Для Китаю так, однозначно. Китай посилює свій вплив, він посилює вплив і в регіоні, він набагато більше інвестує і фінансово в Казахстан, ніж це було раніше. Є багато спільних проєктів, зустрічі відбуваються дійсно на такому рівні системному. Ну і в принципі Росія, розуміючи також, що її залежність збільшується від Китаю, вона намагається вибудовувати такі для себе прагматичні, але довгострокові відносини з Китаєм, щоб вони були передбачувані. Хоча коли там були часи, коли Росія орієнтувалася більше на Захід, на Європейський Союз, то вони, так скажемо, не особливо, вони розуміли, да, зростаючу роль Китаю, вони це визначали і продовжують, до речі, визначати як загрозу, певно, для Кремля. Але, а, до речі, у вас немає відчуття того, що Путін справді ревнує? Можливо. Чому ні? Тому що ну, вплив збільшується. Росія воює. Китай не воює. Так? Він використовує геополітичну ситуацію, яку складається, на свою користь. Отримує енергетичні ресурси, торгівельна співпраця збільшується. Інші сектори економіки, так скажемо, зростають і посилюється вплив в контексті навіть Китаю і Заходу, тому що Китай використовує, так скажемо, навіть певний елемент шантажу по можливої співпраці у військовій сфері з Російською Федерацією як ту складову і фактор впливу на західні країни. Тобто, як тільки зайшла мова, що ця співпраця може бути і вона може бути поглибленою між Китаєм і між Російською Федерацією, відразу набагато більше лідерів європейських, в першу чергу, почали відвідувати Піднебесну. Тому що є розуміння, що потрібно зробити все, щоб такої співпраці, розширеної у військовій сфері, і взагалі ніякої співпраці між Китаєм і державою-агресоркою не відбулося в майбутньому.
Пане Богдане, от ми пам'ятаємо, як Казахстан і вводив санкції проти Російської Федерації, підтримував їх, так, точніше. І пам'ятаємо, як пручався казахстанський лідер перед тим, як підтвердити свою присутність на параді перемоги 9 травня у Москві. І зважаючи на це, скажімо так, і на, певно, все ж у публічному навіть просторі, ну такі, не те, що напружені, але такі стосунки із питаннями, так, не такі, як у Путіна, наприклад, із Лукашенком, то я от неодноразово безпосередньо спілкував з аналітиками, з міжнародниками, зокрема, чув тезу про те, що, ймовірно, в перспективі, у разі особливо збереження того ладу в Росії, який є нині, саме Казахстан в теорії може стати наступною країною після України, де буде здійснена військова інтервенція, воєнна інтервенція Російської Федерації, куди саме можуть свої, для цього можна знайти привід, так, вести свої війська Російська Федерація. Ви вважаєте такі сценарії реальними? Наскільки його, на вашу думку, взагалі, ну, нині розглядають у самому ж Казахстані? Я думаю, його розглядають досить ґрунтовно, однозначно. І, до речі, сам Лукашенко в Білорусі постійно розумів, і я думаю, до цього часу розуміє всю небезпеку від такого подібного сценарію. Хоча, ну, важко зараз говорити, що там Білорусь, да, зберегла там повністю свою суверенність. Тобто вона також, і Лукашенко особисто, він зараз повністю залежить від рішень там Кремля і Путіна, і в контексті його фізичної, так скажемо, безпеки. Тому однозначно ця агресивність, ця війна брутальна проти України, вона дуже серйозно змінила зовнішньополітичні безпекові акценти навіть тих країн, які традиційно вважалися країнами і в рамках ОДКБ співпраці, і в рамках там двосторонньої співпраці з Російською Федерацією. Навіть по Вірменії ми бачимо зараз, які зміни відбуваються. Пашинян намагається, так скажемо, відмотати трішки назад ситуацію. Зараз грає більше Заходом, з європейськими партнерами. Тобто для Казахстану однозначно питання впливу Російської Федерації в безпековому вимірі є одним з ключових і досить загрозливих. Тому і Токаєв намагається постійно, так скажемо, позиціонувати і себе, і Казахстан як незалежного гравця, як сильного. Ну, тут варто, пане Богдане, певно згадати, що Токаєв, зокрема, не визнав і окупацію частини України, так, і так звану незалежність певних формувань на територіях тимчасово окупованих. От тоді, скажімо так, знову ж таки, це можна було розцінити як певне дистанціювання, ну, певно, що так і є. Наскільки от це один з таких яскравих симптомів для наших глядачів, просто давайте цей випадок згадаємо і підсумуємо. Лише така, як Казахстан, практично. Всі країни, навіть ті, які в пулі Російської Федерації, вони це не визнають, тому що є розуміння, що це порушення дійсно міжнародного правового порядку, і це обов'язково буде також мати свої наслідки, особливо в контексті санкцій західних країн. А, ну, навряд чи і в Казахстані, і в інших країнах пострадянського простору дуже хочуть, щоб ці санкції вводилися, особливо до бізнесових політичних еліт, які володіють статками дуже великими, а ці статки, як правило, де зосереджені? Якраз у фінансових системах західних країн. Тому тут питання однозначне, тут дійсно є своя позиція, своя гра Казахстану в балансі, тобто, да, він розуміє, що зараз потрібно балансувати однозначно. І така зовнішньополітична діяльність буде продовжуватись в цьому вимірі. Загравання і співпраця прагматична, до речі, з Росією, і поглиблена співпраця з Китаєм також. Тут ще цікаво і згадати. І з Заходом, до речі, і з Заходом. Так. Я не сказав, але треба розуміти, що в Казахстані завжди також були зосереджені інтереси західних країн, великих компаній енергетичних, тому тут особливо після того, що країна пройшла от в контексті дати зміни влади, так скажемо, і тих, до речі, військових присутніх з боку ОДКБ Російської Федерації, це вже тоді був сигнал в контексті загрози суверенності Казахстану, я вважаю. Ну, а про окрему позицію тут варто ще згадати, що в Казахстані в ряди годи скасовують виступи артистів російських, які відкрито підтримують війну проти України, або, зокрема, відвідують окуповані території. Це теж є певним, не знаю, симптомом, так, що все ж таки назвати, скажімо, Казахстан абсолютно лояльною до путінського режиму країною, ну, в контексті хоча б міжнародних там кордонів і України так само, і геополітики, певно, що не можна. Але дякую,
що допомагали сьогодні розбиратися. Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, долучався до нашого ефіру. Спасибі вам. Ну а ми сьогодні посередковано вже торкалися теми передвиборчої гонитви у Сполучених Штатах, як вона вплине на підтримку України, зокрема фінансову, а також про ті процеси, які пов'язані з війною Росії проти України і стосуються Америки безпосередньо. Про це будемо говорити далі. Отже, Україна може отримати заморожені за кордоном російські активи. Прецедент для цього створили у Сполучених Штатах. Американський Конгрес ухвалив законопроект про передачу коштів країни-агресорки Україні. Конфісковані активи акумулюють у спеціальному фонді. І після того, як документ набуде чинності, протягом 180 днів спеціальна комісія США визначить, на що саме підуть гроші. За офіційними даними Мінфіну, у світі заблоковані активи росіян на 58 мільярдів доларів. Заморожені в Європі російські активи також працюватимуть на Україну. Таке рішення підтримала в Європейському Союзі, повідомила заступниця міністра юстиції України Ірина Мудра. Мова поки не про отримання самих активів, а от лише доходів від них. Зокрема, Україна може отримати 3 мільярди євро доходів від коштів Центрального банку Росії, які лежать в депозитарії в Брюсселі. Це заморожені 300 мільярдів євро. Прибуток, який ці гроші приносять, підуть на відновлення України. Механізм запрацює вже у грудні. З нами в студії Микола Давидюк, політолог. Вітаємо вас. Дякую, що завітали до нас. Також з нами на зв'язку скайпом Дарина Кравчук, адвокатка. Пані Дарино, вітаємо і вас. Вітаю вас. Отже, давайте розбиратися. Прецедент створено. Можна це вже називати такою маленькою перемогою. Ми розуміємо, що ми лише на початках цього шляху, але проте. Пан Микол. Це поки що рішення комітету, в якому головенствує дуже близький друг Майкл Маккол, голова комітету, але це комітетське рішення, бо буде ще два слухання, воно піде далі, і тим більше, ви бачите, є люфт 180 днів, тобто ще його треба пройти. От, але Штати, от мені дуже подобається конкуренція між демократами і республіканцями, бо, наприклад, в Конгресі республіканці блокують виділення Україні грошей, а от в комітеті вони піднімають питання, що давайте взагалі віддамо суверенні російські гроші. Тобто, насправді, для Штатів це ну така нечувана річ, через те, що суверенні гроші всі боялися чіпати, бо Штати самі казали, а що потім будуть робити китайці, саудити, там багато інших країн, в яких є проблеми з правами людини, які можуть теж ведуть або можуть вести війни, і суверенні гроші завжди були недоторканними. Тому пан Маккол пішов якраз таки на дуже серйозний крок і вимагає в Байдена віддавати ці гроші. Нам така конкуренція подобається, політичних ідей, політичного такого проукраїнського патріотизму. Це справжні американські еліти, які думають про інтереси Штатів, України, а не Росії. От, ну, давайте дочекаємося, щоб це пройшло повну процедуру. Дайте але, порадіти. Але, ви хочете, давайте, щоб ми чекали 180 днів? Ні. Ну, доведеться. Але дивіться, тут в чому от, що називається, гарна фішка цього закону, що це передача нам цих активів, і ми можемо їх витрачати. В Європі трошки інша історія. Я, до речі, зустрічався з депутатом албанського парламенту, який, власне, головний доповідач по заморожених російських активах в Європі. От, вони заморозили порядка 280, вони моніторять ці гроші. От, але вони говорять, що ми будемо вам зараз передавати дохід, те, що ви сказали, дохід та прибутку, але ну, цього мало, через те, що насправді російські гроші заморожених, коли шукали приватні компанії, це для Ходорковського, коли він хотів судитися з Путіним ще до мирової, коли його відпустили, він знайшов 500 мільярдів доларів, євро, типу, по-різному там оцінка йде, тобто це в рази більше. Тобто ми ще повинні знайти, тобто Ходорковський для себе знайшов, тому ми повинні ці звіти зараз забрати. Але в цілому ми можемо знайти порядка мільярда, трильйона, і ці гроші дійсно можуть бути ну, комбіновано важко, через те, що треба вивчати різні кейси. Для прикладу, по Іраку всі гроші не пішли, хоча кейс Кувейту вважається достатньо успішним. Яхта Саддама Хусейна ще досі стоїть в Монако, типу, і ніхто її не продав, і Кувейту її не передали. І постраждалим курдам теж ніхто цю яхту не віддав. Тому це складні речі. Насправді, ось цим законодавством ми коли міняємо світ. Коли ми говоримо про приватну власність саме. Але ми міняємо світ, ми міняємо відношення політичних систем до грошей диктаторів і до грошей держав-терористів. І це насправді дуже значні речі, такого ще не було в світовій історії, але в нас немає іншого виходу. Наше завдання – зробити так, щоб Росія платила за кожний злочин, щоб Росія збідніла і жебракувала по всьому світу. Ось це наша політика, ось це наша філософія, і ми повинні це досягти. І навіть не дивлячись попри те, що цього ніхто ніколи не робив, ми все рівно повинні йти на пролом. В Європі схожі ініціативи, як в Сполучених Штатах, реєструвала Естонія, її обговорювали, до речі, в Об'єднаному Королівстві, і плюс схожі розмови були в уряді Канади. Але ось американ
американське лідерство, от воно найсильніше. Тому що все-таки ось цим паровозом бути, який розпихає все, це ну, однозначно Сполучені Штати. От пан Микола використав термін «гроші диктаторів». Так? От, пані Дарина, давайте нашим глядачам спробуємо пояснити. От, коли ми говоримо про цю суму, про 58 мільярдів заблокованих, 58 мільярдів доларів, які заблоковані, і от ми говоримо «активи росіян». Так? От, для наших глядачів, що це за росіяни конкретно? Хто це? Хто ці люди? Дякую за ваше запитання. Насамперед, я хотіла уточнити, як юрист, який любить точності в усіх деталях, уточнити стосовно суми. Звідки взялася взагалі цифра 58 мільярдів доларів? Наскільки я пам'ятаю, ще в березні цього року Америка давала офіційні відомості стосовно того, що на території США заблоковано активів 8 мільярдів доларів. Яка ця сума на сьогодні, ми достеменно точно ще не знаємо. І ще один момент хочу зауважити, що відповідно оцей законопроєкт, який виносить, буде слухатися Конгресом, він відповідно передбачає передачу Україні станом на сьогодні частини цих заморожених активів. Тобто на сьогодні ми не можемо говорити чітко, що вже є якась єдина погоджена сума, яка буде передаватися. Яка це частина? Чи це частина від цих 58 мільярдів? Чи, можливо, ця сума з березня до сьогодні уже більша? Ми цього не знаємо, і нам, звичайно, потрібен час, щоб ми дізналися ці деталі. Що це за кошти з правової точки зору? Ми повинні розуміти, що це кошти не просто заморожені, тому що таке поняття в юриспруденції як заморожені активи, воно досить таке широке і воно включає в себе дуже багато різних можливих варіантів. Коли ми говоримо саме про ці кошти, які можуть передаватися відповідно Америкою на допомогу Україні, ми говоримо про конфісковані кошти. Конфісковані кошти в рамках накладених санкцій, в рамках тих компаній, які були під санкційними. Дуже правильно зауважили про те, що зараз Америка говорить про те, що це йдеться про конфіскацію суверенних активів Російської Федерації. Відповідно, ми повинні розуміти, що знову ж таки є такі думки, є такі офіційні позиції від представників Америки про те, що ці кошти, які будуть передані для України в рамках цього пакету, це йдеться про кошти Центрбанку Російської Федерації. Тобто, доменно ми розуміємо перший правовий момент, що передаються кошти, які були конфісковані, і другий, що це передають кошти в рамках тієї процедури, яка передбачена законопроєктом. Я хочу сказати про те, що тут варто розуміти, що ми повинні дочекатися два основних таких рішення. Але найголовніше – це перше дійсно рішення самого Конгресу. Після цього, коли ви говорите про цих 180 днів, з правової точки зору це вже той проміжок, протягом якого ми не можемо відмотати історію назад. Тобто, якщо ми дочекаємося і побачимо рішення Конгресу про те, що ці кошти можна передати Україні, то ми повинні розуміти, що далі тільки справа техніки, справа процедури. Що це? Це за 60 днів, відповідно до тих даних, які ми зараз маємо з цього законопроєкту. Ми повинні розуміти, що 180 днів, по-перше, ми їх рахуємо від дня, коли цей закон набере відповідної чинності. Другий момент, для чого цих 180 днів? З тієї інформації, якою ми володіємо зараз, можна зробити висновок, що ці 180 днів даються для того, щоб відповідно уповноважені органи проаналізували найпріоритетніші, найнеобхідніші напрямки в Україні, на які може бути виділено ці кошти. Зараз йдеться про два основні напрямки. Перше – це безпековий напрямок, і друге – це напрямок гуманітарної допомоги. Тобто це досить такий чіткий правовий, і я вважаю, правильний. Це не якесь загальне поняття. Давайте безпековий просто розшифруємо для наших глядачів. Тобто на Збройні Сили, наприклад, на Сили оборони ці гроші можуть бути передані. Чи, можливо, це мається на увазі розмінування територій деокупованих? Зараз сказати про те, що саме буде входити в безпековий механізм, це буде трішки голослівно, тому що дається 60 днів для того, щоб відповідні органи і України, і Америки в співпраці проаналізували
врахували, для чого зараз найнеобхіднішою є ця допомога і в сфері безпеки, і в сфері гуманітарної допомоги. Тому ми це зможемо побачити і проаналізувати тільки згодом. Все буде виділятися в рамках пріоритетних завдань. Але в будь-якому випадку я вважаю, що ось цей прецедент, який створює Америка, угу, він дуже-дуже позитивний для всіх. От давайте далі поговоримо про те... Зараз... Давайте далі, пані Дарино, поговоримо про те, власне, чи стане цей прецедент, який демонструють Сполучені Штати, прикладом для інших країн, чи будуть вони своєрідним локомотивом в цьому потязі, який підтримає Україну і допоможе залучити російські активи на відновлення, зокрема, України. Але спершу долучимо до нашої розмови Богдана Бернацького, кандидата юридичних наук, стипендіата програми Макса Вебера в Інституті Європейського університету, старшого викладача Києво-Могилянської академії. Вітаємо вас. Доброго дня. Для початку, даруйте, для початку, пане Богдане, дайте свою оцінку цьому рішенню Конгресу. Чи побачимо ми насправді остаточне рішення, остаточний підпис? Що буде відбуватися впродовж цих 180 днів, вже про дещо поговорили? І чи справді Сполучені Штати зможуть стати на чолі цього треку, стати своєрідним локомотивом, про який я вже казала? Бо є певне лобі російське, певно, і серед тих, хто буде ухвалювати таке рішення, ймовірно, за лаштунку кові такі перемови, так, якісь, скажімо, діалоги щодо того, щоб завадити ось такому рішенню, можуть іти. Чи вдасться, скажімо так, ініціаторам знайти аргументи для того, щоб ці кошти врешті були передані Україні? Правді, от як влучно відмітили колеги, це рішення було не ухвалено Конгресом, і тут важливо казати про те, що це рішення ухвалено лише комітетом профільним. І на нього чекає ще проходження двох комітетів, потім проходження в Конгресі, потім проходження в Сенаті, потім підпис президента. І будемо відвертими, що шансів, щоб він був ухвалений в такій редакції, в якій його виклали явні друзі України, які знаходяться в Сенаті, в Конгресі, це голова комітету і голова комітету в Сенаті зовнішніх справ, дуже мало. Я не очікую, що ми побачимо саме конфіскацію активів у вигляді, як пропонують конгресмени і сенатори. Хоча це вдала ініціатива підкреслити важливість того, що треба Україні передавати заморожені російські кошти у вигляді конфіскації для того, щоб ці кошти виділялись на відновлення України. Однак це доволі смішно, що у нас жива, як щось вже вирішив щось, насправді це не так. І взагалі є таке певне відчуття, але воно суто будується на якихось внутрішніх припущеннях, що навряд чи Конгрес може перед виборами президента прийняти якісь такі важливі речі, які стосуються величезної суми активів. Але я б тут зосередився на іншому. Пане Богдане, можна перед цим уточнення? Ви сказали, що не побачимо насправді, що ці активи запрацюють на користь України. Чому такий скептицизм у вас? Не побачимо саме у вигляді цього законопроекту. Угу. Гадаю, що будь-яка ініціатива, ідея, яка втілиться в життя, вона буде йти з Білого Дому. І відповідно, або Байден, або наступний президент, хто буде обраний в Сполучених Штатах, він буде адмініструвати цю логіку. Навряд чи це віддадуть на розсуд парламентарям американським. Хоча така опція можлива, але я думаю, що координувати питання, які пов'язані з Євроєм, пов'язані з Союзом, з Білого Дому, ніж, як сказати, з Capitol Hill. Тому це гарна ініціатива, щоб привернути увагу, мабуть, навіть більше в українському медіапросторі, ніж в американському. І проходження комітету – це доволі, я б сказав, технічна річ насправді. Але от зосередимось просто трішки на іншому. Тут важливо розуміти декілька аспектів щодо того, як використати російські заморожені кошти як конфіскацію для України. Перший аспект – це те, що інструмент, який має бути створений, він має бути міжнародний. І це обов'язково, я б сказав би, передумова для того, щоб він був ефективний. Тобто ініціатива, про які казали колеги з Естонії, з інших країн, там в Канаді була також ініціатива, якщо вони будуть такими росіянами,
Якщо вони будуть виникати спонтанно, спорадично, я не думаю, що це буде ефективний шлях. Тому що найбільша кількість коштів з цих 300 мільярдів доларів, чи там каже, 300 каже, ні в Сполучених Штатах Америки, ні в Сполученому Королівстві, а саме в ЄС. І тому, от, якщо ми хочемо розраховувати на ці саме 300 мільярдів, ми маємо розуміти, що інструмент має бути підписаний і ратифікований саме цими 30 державами – G7 плюс ЄС. І тоді, коли ця координація відбудеться на політичному рівні, ми дійсно можемо сподіватися на те, що ми отримаємо всі заморожені активи як конфіскацію для України, для відновлення і відбудови. В іншому випадку, ну, ми бачимо такі, знаєте, я б сказав би, часткові заходи, аби якось і допомогти нам, а водночас і не йти на ризикові кроки для себе. Хоча давайте для мене про причини ймовірні, так, поговоримо трошки далі. От, пане Микола, ви таку тезу висловили, я хотів до неї повернутися. Ви кажете, от закцентували увагу на тому, що з одного боку республіканці там висувають певні умови для виділення в повній мірі фінансування і воєнної підтримки для України. З іншого боку, так, от вони підтримали передачу коштів конфіскованих на користь нашої держави. А ми розуміємо, що зараз певні процеси треба розглядати через призму передвиборчої кампанії, так? Як це корелюється? З одного боку, давайте передамо конфісковані активи Україні, з іншого боку, будемо ускладнювати, висувати певні умови, вимагати пояснень для того, щоб забезпечити Україну необхідним для війни. Ні, так пояснення – це ж непогано. Ну, навіть якщо вони трекають свої гроші за кожним доларом, дивляться, а що нам бояться? Якщо є якийсь негідник чи чорна вівця в стаді, ну давайте його покараємо. Я погоджуюся, але ми, це відтерміновує точно... просто да, виділення. Да, але тоді треба чистити, щоб цих овець тут не було, типу, це, але типу, ми 40-мільйонна країна точно не проти, якщо через якогось корупціонера його викинуть і далі підуть гроші. Тобто за нами точно питання не стоїть. Питання, що в них дійсно йдуть вибори, вони конкурують, вони кожен намагається доводити своє. Але, типу, дивіться, тут же історія в чому, що нам гроші треба і побільше, і те, що з нашої сторони є певна зона відповідальності, так, і нам її треба вирішувати, але з їхньої, в цілому, ядро республіканської партії, воно дуже жорстко проукраїнське. Ми бачили виступи лідера меншості в Сенаті, та? Це от еліта вважається республіканської партії, і він говорить все те саме, що Байден. Він каже, що це війна на десятки років вперед, що Україну ми не можемо кинути, це чітка стратегія Рейгана. Якщо твій друг воює з твоїм ворогом, забезпеч його по максимуму, тому що це все рівно дешевше, ніж потім самому з ними воювати. Ну, як сказав, і вони кажуть, сенатор Рікетс, так, якщо ми зараз не допоможемо Україні, будуть воювати все, а потім ваші діти в Європі, це меседж європейцям був, але тут республіка американці до свого електорату звертаються, що дивіться, американські солдати не воюють, це інвестиція в майбутнє. Це не такі катастрофічні гроші, ну вибачте, в Штатах, в яких зараз борг там 30 трильйонів з гаком, то ці 60 мільярдів, 100 мільярдів, вони взагалі ролі не грають. Але з точки зору світової безпеки, це якраз таки велика інвестиція, яка допоможе зберегти американське лідерство і зберегти стабільність в світі. Це війна демократії проти диктатур. І те, що говорив Байден, проти екстремістів, проти терористів і проти диктатур ми готові давати гроші. От ми якраз таки 2 з 3 одразу забираємо, можливо, і 3 з 3, да? Тому що ми б'ємо якраз таки цей негідний, тупий путінський режим, який дійсно несе загрозу по всьому світу. І Україна – це найкраща інвестиція для них з точки зору кількості знищеної їхньої зброї, солдат, їхньої політичної системи. Тому зрозуміло, що є перипетії, там Рамасвамі, там є цей Трамп, Десантіс, до речі, я Рамасвамі з'явився, да? Тут теж, що треба розуміти, що аудиторія на ось такі заяви, гострі антиукраїнські, вона теж обмежена. Дивіться, нема Трампа на сцені. Десантіс взагалі зникає, от якщо дивитися останній конфлікт Нікі Хейлі і Рамасвамі, то Десантіс вже там ні при чому. Тобто вже на 5 антиукраїнців місця немає, да? Максимум 1-2. Ну, просто турбує те, що ще рік тому такі заяви в публічному просторі, як робить Рамасвамі, робити взагалі було маргінально. Трамп робив. То відповідь така, чи йде він вигравати Трампа, щоб бути Трампом, чи йде обіграти зараз Трампа і потім бути типовим республіканцем. Знову ж таки, чи може в 38-річному хлопцеві бути стільки ненависті до окремо взятого народу, при тому, що він прийшов з супербагатої галузі, з бікфарми. Ну, типу, я не впевнений, що типу, в його кругах взагалі ця ненависть була на столі свого часу. Ну, може, грає гру, зараз обходить Трампа, а потім буде типовим республіканцем. Тому, скажімо так, виборчі перегони дуже
часто, от як і в нас, не мають нічого спільного з фінальним результатом, так само і в них. Тільки в нас з кращої сторони в гіршу, а в них з гіршої сторони в кращу. Тому я тут, скажімо, ну і знову ж таки, є такі кандидати, як Нікі Хелі, і знову ж таки, теж не відповідь, що 100% мають перемогти республіканці. Да, зараз ми бачимо негативну тенденцію через війну Хамасу проти Ізраїлю, і Трамп вирвався дещо, випереджає на кілька пунктів Байдена, але це ж теж не фінал. Ще є шести ключових штатів. Рік, ну дивіться, знову ж таки, не п'ять ключових штатів визначають, штатів за п'ять десятків. От, тут історія в тому, що рік кампанії і Байдену, що треба віддати належне, як би його не критикували, але жодна людина ще не назвала його, є таке поняття, лемдак, типу слабка качка, тобто його ніхто так не називає. Хоча зазвичай на четвертому році президентства всіх президентів вже хрестили цією качкою. Нього ніхто не називає. Він на ходу працює, і ми бачимо, що скільки б яких речей там несподіванок в світі, в тому числі безпекових, не з'являлось, він адекватно на це реагує. Плюс от ядро республіканців, воно теж дуже проукраїнське. Єдине, що от є ці гучні антиукраїнські заяви, вони зрозуміло, що по пресі йдуть краще. Але тим не менше, ми бачимо навіть по приїздах республіканських депутатів в Європу, то вони Європу попереджають. Хлопці, не будьте дурні. Ну, от, не будете давати гроші зброю, завтра отримаєте, що ваші діти підуть воєвати. Хочете? Ні. Ну, тоді давайте. І, до речі, Шольц, класне вчора інтерв'ю, так, були деякі сумнівні речі, але в цілому Шольц так само казав. Відповідальні еліти світу на нашій стороні. Шольц теж сказав, що ви виводьте російські війська, можуть говорити. І він говорить, що потенційно він збільшить в два рази свою підтримку. Німеччина, яка в перші дні взагалі не визнавала нашу суб'єктність, сьогодні перша в Європі. Перша в Європі Німеччина, типу, здавалось би. Але ось вони демонструють своє лідерство. Ось це справжнє політичне лідерство, яке Україна вітає і готова підтримувати. Панове, давайте повернемось до законопроекту, власне, який представили в Конгресі, який Конгрес проголосував, нехай поки на первинному етапі, але, попри все, пані Дарино, таке питання. Макол, який, власне, вносив цей законопроект під час слухань зазначив, що закон цей унеможливлює повернення цих активів до Російської Федерації, поки вона не виплатить компенсацію Україні. Але маємо оці 180 днів. Чи не припускаєте ви, що ворог, Росія, почне якісь контрдії, аби унеможливити прийняття, ухвалення цього документу, або ж, можливо, якісь інші способи, аби вберегти свої статки? Заморожені наразі. Дякую вам. Перш за все, я хотіла сказати стосовно таких скептичних настроїв. Я би не ставилася до цього настільки скептично, тому що, власне, це не просто якась ініціатива, яка висловлюється в рамках якихось політичних там теорій чи дискусій і так далі. Це, відповідно, процес, законодавчий процес. І, відповідно, це перший етап цього процесу, який пройдений успішно. І ми повинні зараз розуміти про те, що коли здійснюються такі політичні заяви, коли здійснюються такі правові етапи, то ми все-таки, я вважаю, і переконана в цьому, можемо сподіватися на те, що ця процедура буде доведена до логічного кінця і ці кошти будуть виділені відповідно Україні. Стосовно того, що може зробити Росія, як може вона завадити? Ви знаєте, дуже цікаве питання, яке з юридичної точки зору можна охарактеризувати таким чином, що я вважаю, що вони можуть пробувати якось з цим боротися. Але єдиний шлях, який у них залишається для цієї боротьби, це звернення до Конституційного суду Америки стосовно оскарження цих. Чому? Тому що ці дії, тобто ця допомога, ми повинні теж оцінити правову структуру отримання цієї допомоги. Тобто це не просто передача коштів Україні якось в рамках якоїсь допомоги. Це законодавча ініціатива, це відповідно потім закон. Цей порядок передбачає те, що ці кошти стягуються Америкою і передаються в Україну уже відповідно як допомога на конкретні встановлені цілі. Таким чином, єдиним шляхом оскарження цього моменту цієї дії може бути звернення до Конституційного суду Америки. Пані Дарино, думаєте, знайдуться шанси? Безумці такі серед росіян, серед їхніх олігархів, котрі підуть на це? Ви знаєте, оцінювати дії росіян з логічних якихось міркувань, логіки, мудрості, дотримання законності, це вже давно точно не варто робити. Майже вже як два роки неможливо пояснити їхні дії ні правовими, ні логічними якимось аргументами. Тому я думаю, що вони можуть це пробувати робити. Але знову ж таки, якщо це закон, який пройшов всі необхідні процедури, я вважаю, що шанси оскаржити таке рішення дорівнюють нулю. І ще один момент я хотіла зазначити стосовно того, що ви сказали,
сказали, що кошти можуть бути повернені тільки тоді, коли Росія здійснить всі відшкодування. Там два пункти стосовно того, коли можуть повертатися ці кошти назад. Перший момент – це коли Росія припинить військові дії і виведе всі свої війська з території, суверенної території України. І другий момент – це якраз тоді, коли Росія відшкодує є усі збитки, відповідно, які вона понесла воєнними діями на території України. Таким чином, говорити про те, що зараз ми вже повинні оцінювати можливість, як буде Росія повертати ці кошти, чи не буде, це вже питання якесь надцяте в цьому порядку. Мені здається, що зараз ми повинні чекати рішення Конгресу, далі 180 днів на те, щоб вони погодили пріоритетні напрямки. І моя оцінка максимально позитивна, і вона ґрунтується дійсно на тому, що ми бачимо конкретні правові кроки Америки. І ми можемо сподіватися на отримання цих коштів, які будуть спрямовані на відшкодування тих збитків і закриття тих пріоритетних потреб, які потрібні сьогодні Україні. Дякуємо. Дякуємо вам і за експертну думку, і окремо за позитив. Дякуємо, Дарина Кравчук, адвокатка, була разом з нами в цій годині. Вдячні за розмову. Пане Богдане, якщо згадали опосередковано вже російських олігархів, то хочеться зрозуміти, чи є певний прозорий механізм, за яким вони потрапляють і під обмеження, наприклад, з боку Заходу, і так само, яким чином щодо них не подовжуються санкції. От, наприклад, нещодавно ми бачили, як з-під санкцій вийшли одразу три російські олігархи, щоправда, один за рахунок того, що був ліквідований силами оборони, а от двоє викликають певні питання. Так? Там один, він за рахунок певних маніпуляцій у публічній площині, скажімо так, висловив своє ставлення негативне до Путіна та війни, а от другий, наприклад, власник РБК і медіа, яке обслуговує Кремль, так, Березкін, пан. І от він так само, що до нього продовжені санкції не були. І отут абсолютно незрозуміло, як люди... От як вони потрапляють до цих списків, ще більш-менш, а от як вони з них виходять? Чи є певний прозорий механізм на сьогодні, пане Богдане? Прозорий механізм, він полягає в двох можливостях для Росії, щоб санкції. Перше, дати про делістинг, щоб зняли санкції, і щоб це зробили, власне, Європейський Союз як інституція. Другий варіант – це звертатися до суду Європейського Союзу і шляхом судового розгляду ухвалювати рішення про зняття санкцій. В чому проблема була з санкціями проти олігархів? Декілька справ стосувалися того, що Європейський Союз при підготовці санкційних пакетів посилався на статті, джерела, які... в очах суду Європейського Союзу не були достовірними, або були застарілими, або посилалися на якісь неназвані джерела, про які дуже часто ми говоримо всі. І такі доводи, які використовувала комісія в своїх санкційних поданнях, були непереконливі в очах суду Європейського Союзу. Така ситуація виникає часто, тому що вони готували багато пакетів, і виглядає так, що в деяких поданнях вони вирішили накласти санкції на деяких російських олігархів. Тобто робота була зроблена недосконало. З юридичної точки зору ми бачимо, що Європейський Союз намагається доволі сильно слідкувати за верховенством права у себе. Тобто тут залаштункових ігор ви тут шукати не варто, так, на вашу думку? Звісно, залаштункові ігри є, і вони йдуть дуже активно. Можна подивитися олігархів російських, які пов'язані з сферою спорту, які фінансують міжнародні спортивні асоціації, фехтування чи ще якісь. І, звісно, тиск іде величезний, аби прибрати санкційних списків, позасудовою процедурою. Однак для Європейського Союзу це критично. Я не думаю, що саме зараз вони будуть знімати з когось санкції не в рамках рішення суду, оскільки це викличе одразу скандал. Однак, хто сказав, що вони не можуть переписати активи? І я б хотів тут акцентувати одну ідею, про яку, мені здається, мала дискусію, вона багато ефективніша, ніж ухвалення проєкту на рівні США, хоча це була б дійсно якась революція, я б сказав би. Ідея полягає в тому, що всі статки, які зараз заморожені, відсутній певний реєстр. Ми не можемо зрозуміти, скільки статків заморожено російських олігархів. Треба розуміти, оця сума 300 мільярдів, про яку ми кажемо, це сума заморожених російських активів, які належать російському Центрбанку, золотовалютні запаси плюс валютні резерви. Тут не йдеться про статки російських бізнесменів і олігархів.
це окремий пакет. Ні, я розумію. Ми просто посередковано згадали. Хотілося просто почути аналіз ваш. Ми зараз продовжимо ще до конфіскованих активів. Пане Миколе, от до слова, якщо я згадав оцих олігархів, які вийшли з-під санкцій, там був олігарх Ахмедов. Так, ми пам'ятаємо, як його розмови з Пригожиним номер 2 злили в мережу, де він говорив про майбутнє Росії за путінського режиму, яке воно, значить, безрадісне. І за рахунок того, після публікації цього запису, якраз юристи Ахмедова звернулися в Європейський Союз, от, мовляв, як наш клієнт ставиться до Путіна, він не підтримує війну, тому звільніть його з-під санкцій. І от ми неодноразово вже чули тезу, особливо від російських лібералів, мовляв, ось так треба працювати з олігархами. Хай російські олігархи висловлюються і бізнесмени проти там війни, проти режиму Путіна, і в них буде прозорий механізм, як уникнути якраз цих обмежень. От як ви ставитеся до такої стратегії, скажімо так? Дивіться, і цей, що розмовляв з Пригожиним, з одним із Пригожиних, да? Хоча вже, напевно, один, і, наприклад, православний олігарх Малафеєв, і Тіньков, всі, хто вийшли, це така непублічна річ, вона там рідко коментується там в політичних колах відкрито, але вони пішли просто на угоду з спецслужбами там Британії, Європейського Союзу, Штатів. Тобто вони злили Путіна, вони сказали, бийте сюди, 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 але допоможіть мені там жити в Європі або на Заході, допоможіть там 2-3 мільярдика десь там приховати, типу, десь там в криптовалюті чи на якомусь офшорі безіменному. Ну і все, їм кажуть, окей, типу, получайте, але злите. Чи можна буде це всім? Бернс про це ж заявив. І Мур теж, голова британської розвідки, теж заявив. Сказав, у нас зараз стільки роботи, що там з часів холодної війни не було. Вікно відкрите, прибігайте, але пам'ятайте, що на всіх місця не вистачить. От перші 20-30, хто добіжить, тих заберемо. Але в цьому потязі місця на всіх немає. Всі ваші яхти в Марині, в Ніці, чи я не знаю, чи в Монако точно всі не стануть. І дубайська вона теж не безрозмірна. Тому, типу, біжіть, хто перший, того заберемо. І вже пішли. Ми бачимо, що дійсно комусь знімають арешти з рахунків, комусь випускають на Захід, хтось навпаки вертається в Москву. Бо тут яка ще різниця? Найбільш хитрі і підлі в світі тварин – це російські олігархи. От. І це не в образу там, ні собачкам, ні котикам. Типу, тому що це справжні тварюки і падлюки. Типу, це ті люди, які намагаються і Заходу брехати, і Путіну допомагати. От візьміть Дерипаска. От він, наприклад, теж бігає по Заходу, що ось дайте нам вікно, що нам робити, ми ж тут всі під тиском, і паралельно в нього є батальйон з його приватних охоронних структур і його заводів, локомотив, який воює проти України. Він їм платить по 2000 доларів зверху до тих контрактів, які в них ще є від Росгвардії. Тобто 4000 доларів ці бойовики виносять чистими, і він ще виходить, розповідає, що зніміть з нього санкції. Да в тюрму є електричний стул, вибачте на слові. Тут, але це більшість так робить. Всі хочуть кинути Захід і бути добрими для Путіна. Ось це відповідь. Тому насправді російські олігархи не всі повинні потрапляти під оці програми там із серії захисту свідків чи там олігархічного звільнення на Заході, через те, що більшість із них думає виключно в парадигмі «ми Україну кинемо, ми Захід обманемо і для Путіна будемо своїми, бо тут наші гроші». Ніхто не вийшов і не сказав, що ось раз, два, три, п'ять по цих пунктах. Вони про це говорять, але вони хочуть для себе завжди виключення, вони хочуть бути розумнішими, вони хочуть, щоб на цій крові української те саме, що робить Абрамович. Ти поведе переговори, дарить телефони, всі телефони потім виявляються з прослушками. Потім він там начебто допомагає дітям, а коли кажуть, віддай гроші з Челсі українським дітям, так в Шебякіно діти пострадали. Так давай порівняємо Шебякіно і, наприклад, Маріуполь чи всю Україну. Взагалі навіть в 0,5% не попадає. Чи виходить Абрамович і каже, ой, слухайте, а що ж я буду Україні гроші давати? В Африці діти помирають, давайте гроші з Челсі. Тобто все, аби не в Україну. Але він же ж номінант на Нобелівську премію, він в його очах, да, літає по всьому світу, хоча 5 мільярдів за 2 тижні до війни переписав на свого сина. От хай син прийде зі справкою, скаже, де він взяв ці гроші. Нема справки, платіть в український бюджет, хай українська війна. Тому, дивіться, російські олігархи – це путіністи, це його гаманці, це його от така сама піхота, яка зараз там десь під Бахмутом намагається, чи там яка відступає зараз десь під Херсоном, там вже з'являються новини. Але, типу, це яка хоче грати і для тих, і для інших. Хто бо керує, жити яким? Хоче. Олігархи керують Путіном, чи Путін олігархами? Дивіться, це клака рівнозначно. Наприклад, дивіться, Абрамович, він ще ж був ще ж в Єльцина.
Він потім шашлик йому готував, туфлі чисти. Потім каже: окей, ти потримай гроші, тільки там добий Березовського. Він це зробив. То хто кого тримає? Да, в нього путінські гроші, Путін йому допомагає, але це симбіоз. Вони разом відповідальні. Це камарілья, це бункерне мислення. От так само, як в Гітлера було, да? Історія, що вони всі разом відповідали. Да, були мільярдери, які стали при Гітлеру мільярдерами. На фашизмі виросли. На заводах і фабриках фашистського режиму. Так само тут. Так що потім розбиралися, хто винен, хто не винен. Всі винні. Ну, якщо ви поощряєте, ви за це платите, маєте свої батальйони, так це військові злочинці. Абсолютно. Хтось буде більше відповідати, хтось менше, але вони повинні за це відповідати. Зрозуміло. Але перших 20-30, які прийдуть здаватися в наші СБУ, ГУР чи цей, я думаю, що ми приймемо. Якщо російські олігархи зараз нам дивляться, почуйте це, будь ласка, і не забудьте, якщо ви дивитеся нас на YouTube, поставити лайк нашій бесіді. Хай більше кількість людей її побачить. Ну, а насправді вони вже ці тварини, підлі тварини, як їх назвав пан Микола, і ми погоджуємося, даруйте, чи не даруйте. Вони вже почали вити на болотах, і от вже є реакція Кремля на рішення Комітету Конгресу щодо передачі Києву заморожених активів російських олігархів. Так от, що сказав Пісков? Вийшов і сказав, що, звісно, вони реагують негативно і обіцяють нестандартну відповідь. Яку саме не зрозуміло поки, давайте запитаємо Максима Несвітайлова, експерта-міжнародника. Пане Максиме, вітаємо вас в нашій розмові, в нашій компанії. Вітаю. Вітаємо. Отже, якою може бути відповідь Кремля на таке рішення Конгресу? Спершу комітету, але ми сподіваємося, що за 180 днів буде рішення цілковите. Ну, як і будь-який перетин цих їх уявних червоних ліній, які вони завжди малювали і завжди говорили про те, що от чергова червона лінія, і ми як покажемо, і в результаті вони просто втираються і малюють нові червоні лінії далі. Насправді Російська Федерація встигла до того, як були заморожені активи, вивести частину їх і навіть використати для того, щоб уникнути повного падіння там бюджету на початку повномасштабного вторгнення, до того, як значні активи їх були заморожені. Зараз в Штатах по різним оцінкам коливаються російські активи в діапазоні від 60 мільярдів до 120 мільярдів доларів. Це саме ті, що в Сполучених Штатах перебувають. Що Росія може зробити у відповідь? Ну, вони можуть заблокувати активи Сполучених Штатів Америки, які знаходяться на території Російської Федерації. Ті цінні папери, які там уряд США купував. А наскільки це буде дзеркальна рівнозначна відповідь? Це відповідь дещо іронічна, тому що, ну, очевидно, що якщо хтось, звісно, зберігає кошти зі Сполучених Штатів Америки в Російській Федерації, ну, вони заслужили на те, щоб ці кошти були вкрадені. Ну, не варто бути такими недалекоглядними. Єдине, що змогла зробити ефективно Російська Федерація, вона уповільнювала вихід західного бізнесу з території РФ різними способами, намагалась завадити і задля того, щоб уникнути там знову ж таки серйозного удару по економіці. Але, на жаль, деякому бізнесу і заважати не потрібно. Досі ще є ті корпорації, які надалі працюють в Російській Федерації, але то тема для окремої розмови. Пане Богдане, от я до слова хочу до вас ще наостанок. Ми сьогодні говорили про те, що коли обговорювали передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах, от пан Микола, зокрема, наголошував, що ще рік є до початку проведення виборів у Сполучених Штатах. Якраз цей рік, скажімо так, ситуація ще може суттєво змінитися. Одразу, на вашу думку, так, напрошується, що, наприклад, той самий президент Байден міг би в останній свій рік на посаді, ну, поки що, так, до виборів, я маю на увазі, міг би, скажімо так, взяти карту під назвою Україна, так, і за рахунок її перемоги взяти цю перемогу собі на прапори і, як з таким козирем, вийти на ці вибори. Скажімо так, як ви прогнозуєте, чи можемо ми побачити суттєве посилення підтримки з боку Сполучених Штатів або хоча б її ініціативу з боку президента Джо Байдена не лише для того, щоб не програти цю війну, а й виграти, для того, щоб це потім використати в своїх політичних інтересах?
Так, загалом брати зовнішньополітично, мені здається, ми трішки стали заручниками, на жаль, внутрішньої політики Сполучених Штатів і предметом їхньої передвиборчої кампанії. І, мабуть, найкраще, що ми могли б очікувати, це те, аби вони просто перестали про нас говорити саме в контексті передвиборчої кампанії. Тоді, я думаю, кошти, які виділялись б в Україні, проходили б всі процедури, і ми отримували кінцевий результат, який, ну, був би для нас набагато більш важливий, ніж там слова підтримки від Білого дому. Однак з внутрішньою політикою штатів, і, на жаль, так є. Я не гадаю, що санкції, наприклад, чи якісь зовнішні політичні рішення, крім перемоги саме на лінії фронту і знищення російської армії, якось сильно можуть вплинути на, ну, саме те, що ми можемо сказати, з України вплинути на передвиборчу кампанію в Сполучених Штатах. Та навіть у них було, я не знаю, останні якісь соцопитування, вони зазвичай дуже ізоляціоністські, там 1-2% виборців цікавляться зовнішньою політикою або міжнародними відносними справами. Тобто, знову ж таки, найкраще це, аби вони виділили гроші і про нас от на рік цієї передвиборчої кампанії забули, і новий президент вже зі холодною головою прийшов і почав працювати знову над проектами допомоги для України. Тому так. Але дозвольте мені одне слово сказати ще про санкції, конфіскацію активів. Я просто вважаю це дуже важливим. Ми трішки можливо сильно втратили рішення. Буде або рік-два-три, або воно буде через років 30-40. Тому що міжнародне право, воно працює, так сказати, такими темпами. Ми або перебуваємо в певному історичному періоді, і ми можемо очікувати, що з'явиться політична воля для ухвалення там рішень, які можуть викликати певні юридичні заперечення або дебати. Тобто конфіскація активів в Європі викликає значні дебати щодо права власності, суверенних імунітетів і так далі. Але рішення таке, от політично, може бути ухвалене тільки зараз. Тому що ми побачимо там нові вибори в Європі, там уряди не будуть такими лояльними до України, тоді політичної волі стане ще менше. А з іншого боку, ну, тоді ми будемо очікувати, якщо ми не отримаємо конфісковані російські активи за 2-3 роки, або хоча б процедуру не отримаємо за 2-3 роки, ми тоді отримаємо їх за років 20-30, коли на Росії зміниться режим, і вони погодяться на якісь виплати вже добровільно. Тобто я бачу, в яких маємо. Ну, почули вас, пане Богдане. Це такий підсумок. Угу. Дякуємо вам. Дякую за ваш аналіз. Богдан Бернацький, стипендіат програми Макса Вебера в Інституті Європейського університету, старший викладач Національного університету Києво-Могилянська академія, долучався до нашого ефіру. Пане Миколо, почули різні думки, зокрема і від юристів, від когось скептичні, від когось позитивні. Абсолютно, все ж таки, ми це рішення через 180 днів, за вашими відчуттями, ми його побачимо. Щодо передачі. Я просто буду через 180 днів, щоб ми потім переглядали цей ефір, і ви мене запитаєте знову те ж саме. Обов'язково. І впродовж 180 обіцяємо запитувати. Я думаю, що Макол буде робити все можливе, щоб це довести до фіналу. Він дуже амбіційний, перспективний політик з Тихащини. Ну, от ми його дуже любимо, він любить нас, тому я думаю, що він буде робити все можливе. Факторів дуже багато. І тому зараз однозначно казати так чи ні, ну, було б трошки неправильно. Друге, ти подивіться, що буде бадьорити американських конгресменів. В Росії зараз готується зеркальний законопроект, що Росія буде мати право заморожити активи західних компаній. Ми з вами вже давно говорили з порядним західним компаніям, і не тільки західним, глобальним. Друзі, виходьте з Росії, не фінансуйте ворога. І відомі кейси, коли Пепсі там платило податки, бо в них, вибачте на слові, там найбільший завод в світі, а тут в їхній завод Пепсі прилітало. І ми казали, дивіться, ось це круговорот російських ракет і ваших грошей в системі. Ви там платите, вони за них купляють ракети, і вам прилітає. І ми давно казали, виходьте. І якщо зараз Росія почне заарештовувати ті компанії, які не вийшли, і їхні активи, типу, зеркально, ви хочете наше, ми ваше, ну, зрозуміло, що це несправедливо, тому що ці компанії в тероризмі ні разу участі не брали і дітей не вбивали, так як це робить Путін. Тому зрозуміло, що це буде ще більше драйвити західних політиків, робити більш жорсткі санкції, реально швидше ці гроші направляти. Ну, от, і я думаю, що
питання щодо суверенних боргів і російських активів, воно ще буде трошки складніше все рівно залишатися в відсотках, але російських олігархів треба пускати під ніж, і чим швидше, тим краще. І на нашій території їхні активи, і за кордоном, і в світі, і в Штатах, всюди доганяти їх і це. Але я думаю, що стратегічно суверенні російські гроші будуть працювати на Україну. Це буде і відбудова, це буде і армія, і багато іншого. Треба дотискати і допомагати цим політикам, які вписуються за нас. Вони ставлять на кон свою кар'єру, вони ставлять своє ім'я, тому ми повинні максимально їм допомагати, сприяти, щоб дійсно це, тому що для нас дійсно великий бонус, велика нагорода. І це прецедент для майбутнього. Дивіться, от дуже важлива світоглядна, філософська річ, але про неї дуже сильно думають в Білому домі. Ось ці найбільші стратегії, і Саліван, і Байден, і Блінкен, найбільше розуму, які зараз працюють над цією війною, вони кажуть, ця війна має бути прецедентною, щоб інші, і хто дивляться, Іран, Китай, багато хто інших, щоб зрозуміло, що от так, як ми відповіли за Україну, так, як постраждала Росія, щоб це був прецедент, щоб всі кожен раз, коли думали на когось сусіда напасти, ні-ні-ні, не треба. От з Саддамом Хусейном зробили багато, але мало. Його повісили просто. Але система не покарана. Тому що Путін – це ж є маленький Саддам Хусейн. Саддам трошки вищий був і вуса красиві. От, але вбивця, такий самий, як Путін. А Путін, йому цього прикладу було мало. От в нього мурашки по шкірі не з'являлися, що з ним буде так само. То треба зробити, щоб для ядерної держави, щоб вона постраждала так, щоб інші, хто будуть думати, ядерні, не я, щоб я сказав, ні-ні-ні, порушувати світове право не треба. Для них ось створення прецеденту дуже важливе. І вони кажуть, що Україна дуже крута, тому що вона готова вриватися в такий серйозний бій, але прецедент для інших поганих хлопців по планеті треба 100% зробити. Ну так, абсолютно погоджуюсь. Пане Максиме, отут повертаючись до відносин між російськими бізнесменами та Кремлем, так, ну, він неоднорідний, я розумію, якщо говорити про Путіна безпосередньо в першу чергу. Під час останньої зустрічі Путіна із бізнесменами, більшості бізнесменів з першої десятки російського Форбсу на зустрічі не було. І в ряди годи чуємо, скажімо так, таку тезу, що, мовляв, у випадку там смерті Путіна, так, або внутрішньої конкуренції за крісло нового очільника Кремля, от якраз великий бізнес підтримує того, хто буде декларувати завершення війни, адже великий бізнес російський від війни проти України, зрештою, за великим рахунком, лише програв. Як ви вважаєте, чи може, скажімо так, чи може така сила, як російські бізнесмени, російські олігархи, можемо назвати їх по-різному, утім, чи можуть вони бути тією силою, яка в врешті допоможе трону Путіна або впасти, або посадить на нього іншу людину? Ну, варто не забувати, що на початку нульових в Росії був певний прошарок олігархату, з який Путін успішно більшою мірою знищив і створив просто новий прошарок олігархів, з який сформувався більшою мірою з його найближчого оточення. Тому, незважаючи на те, що там є якісь свої окремі інтереси у різних цих великих підприємців, скажімо так, багато з них досі має, ну, певне уявлення того, що він як частина системи багато в чому залежить і від Путіна. Якщо ми говоримо про ймовірність якогось перевороту всередині Російської Федерації, ну, палацового перевороту зараз, він виглядає достатньо малоймовірним. Найкраще, як на мене, обставини для цього були в перші місяці повномасштабного вторгнення, коли був шок і коли здавалось дійсно, що Росія може рухнути зараз економічно, політично, коли стало очевидно, що РФ не виходить завоювати Україну там за пару тижнів, як вони це собі планували. І от тоді дійсно можна було цього очікувати. Зараз же це виглядає достатньо малоймовірним, бо всі якось плюс-мінус призвичайлись до нової реальності, як говорив колега про те, що дійсно варто було б зробити так, щоб ця війна була прецедентною, але поки що для цього немає таких підстав, щоб можна було сказати, що інші погані хлопці злякаються від того, як реагує Захід на цю війну, тому що, ну, Росія не розвалилась, її економіка не розвалились, і вони, незважаючи на те, що ми дали колосальний відпір, і що ми проявляємо нечуваний героїзм і величезні стратегічні перемоги, але все одно вони ще не знаходяться на етапі розвалу, тому
Після того, якщо Путін помре чи якимось чином там загине, звісно, швидше за все будуть спрямовані зусилля на те, щоб поставити людину, з якою можна буде домовитись і припинити війну. Почули вас, пане Максиме. Дякуємо вам. Дякую за те, що допомагали розбиратися. Максим Несвітайлов, експерт-міжнародник, долучався до нашого ефіру. Ну, а ми будемо підсумовувати. Пане Миколо, зрозуміло, що склавши руки сидіти, вичікувати ці 180 днів не варто. От тобі муляють. Мені так, муляють ці 180 днів. Ці півроку мені надзвичайно мулять. Як може тут себе поводити Україна? Як комунікувати, вочевидь, усім дипломатичним корпусом для того, аби рішення Конгресу воно таке відбулося? Від України тут щось залежить? Залежить. Дивіться, нам треба показати, що ми готові ці гроші приймати. Якщо будуть закиди, що тут корупція, там нечесні кадри, якісь там негідники, які ошиваються навколо наших лідерів, ось це дуже погано. Через те, що вони будуть сказати, ну, а кому ми дамо? Тоді сказати, а давайте створимо якийсь такий фондик чи там рахунок, і з нього будемо щось давати. Він буде в нас, нам приносити прибутки, а можливо суперприбутки. Він буде тут, а ми їм там будемо по чуть-чуть давати там по 100 мільйонів. Ось такого не повинно бути, тому що ми повинні сказати, що ми постраждали найбільше за цю війну. Нас Шмигаль минулого року говорив, що чек уже там на трильйон. От, і ми повинні сказати, що дійсно ці гроші нам би допомогли відновити. Якщо не буде сумніву, що тут вони суперчесно і швидко будуть витрачені і правильно витрачені, вони підуть. Якщо будуть великі сумніви, тоді це будуть певні гальмування, які якраз таки будуть грати не на нашу користь. Тому і ось тут в нас впирається все в боротьбу з корупцією. Дивіться, ну давайте не боротьбу, бо це вже починає трошки як рвотний рефлекс боротьби. Давайте перемогу над корупцією. Добре, давайте. Замінимо сам брендинг через те, що ми вже свого часу ми так втомились від самого слова реформи, да, то зараз у нас типу боротьба. Дивіться, нам просто треба зробити так, щоб ну не крали. Оце найголовніше. Корупція називається, не корупція, типу, просто щоб не крали, щоб люди були впевнені і бачили, що от якщо є ця гривня, вона тратиться на державу, на армію, там на відбудову, на медичне забезпечення наших військових поранених чи будь-що інше. Все це треба. Але щоб це було чітко, ефективно і ціленаправно там, де воно треба найбільше. Ось це дуже головна річ, бо я вже бачу, що деякі скептики і в Штатах, і це, а кому давати? А там ніхто не може це прийняти, а гроші великі. В них, ну давайте чесно, у нас ніколи таких грошей на руках не було, навіть якщо говорити про 300 мільярдів. Так, вибачте, 300 мільярдів – це 10 річних довоєнних бюджетів за раз. Ну, зрозуміло, що в багатьох розриваються мізки і очі крутяться, як цих в казиношних автоматах, але це ж не привід зробити когось мільярдером, це привід відбудувати країну, вирвати нас з зони бідності. Дійсно, якщо ми зараз входимо в цей етап, коли заморожені гроші Росії, вступ в ЄС – це 200 мільярдів, ми можемо війти в епоху великих грошей, яких не було ніколи. Але для цього дійсно треба з ними а працювати професійно, б працювати чесно, і так як ви повністю вам поводиш, прозоро. Mm-hmm. Ну, тобто, щоб бачили, чого нам боятися. Ми не за чужим прийшли, ми нікого нічого не крадемо. Ми так відбудовуємо свою країну після війни, але і відбудовувати її треба не так, що ми там був завод 60-х, і ми його реконструюємо завод 60-х. Ні, треба переосмислити країну, будувати інше, нові сфери економіки, нові речі. Тому що ми на шляху в Європейський Союз, ми туди мчимо. Типу, і вони повинні зрозуміти, що це не прийшла там остання вівця в стаді, а що це їх локомотив, що це той, хто драйвер, який їх буде закручувати, їх буде витягувати. Вони входять теж в протистояння з Росією, в протистояння з Китаєм, протистояння з Індією. Глобальні ринки треба рости, треба розширятися. Ми лідер зараз по вступу в Європейський Союз. Не Балкани, не Грузія, не Молдова. Ми. Тому треба вести себе по-лідерськи. Да, треба переформатуватися. Ми з війни не вийдемо такими, як ми входили. Все, час змінився. Ми сьогодні в центрі світових геополітичних процесів. Всі вибори, які відбуваються, всі про нас говорять. Відповідно, треба мінятися. Треба виходити на перше місце, бути лідерами і вести країну вперед. Майбутній політик Микола Давидюк. Політолог Микола Давидюк. Перепрошую, у нас сьогодні був у студії. Дякуємо, що завітали. Насправді, ну до цієї теми, певно, що будемо повертатися. Ненавмисна, але правдива обмовка. Впродовж 180 днів будемо повертатися до цієї теми. На сьогодні будемо ставити три крапки у ній. Ну, а далі давайте поговоримо про те, що відбувається на середині країни. Зокрема, ми спостерігаємо не лише падіння курсу валют, падіння долара, так, який з позитивом всі сприйняли, але на противагу здорожчання пального. От як це корелює, насправді, далі будемо говорити. Далі говоримо про суми, але менші. Пальне для ЗСУ будуть підфарбовувати у червоний та зелений кольори. Таке рішення ухвалили в Міноборони. У дизель додаватимуть червоний фарбник, а у бензин – зелений. Як зазначили у відомстві, це дозволить відслідковувати пальне, яке було закуплено для потреб армії
та унеможливить його незаконний продаж. Що ж до загальних цін на пальне? Вони, як я вже і сказав, продовжують зростати. За останній тиждень «Автогаз» зріс в ціні майже на 2 гривні. На автозаправочних станціях за нього правлять до 33 гривень за літр. А95 та дизель коштують в середньому 55 гривень за літр. От розбиратися у тенденціях будемо з Олександром Сіренком, аналітиком консалтингової компанії. Вітаємо, пане Олександре. Давайте тему розділимо. Все ж, як підфарбовувати будуть бензин для Збройних сил України і навіщо це зараз окремо? Поки що про тенденцію цін на пальне. Будь ласка, поясніть. Так? От я не знаю, можливо, ви скажете, що це не пов'язано, але падіння курса долара, утім, здорожчання палива. Як так? Ну, я би цю тему розбив на два основних вектори. Перше – це світлі нафтопродукти, бензини та дизельне пальне. І окремо поговоримо про скраплений газ. Так от, щодо бензинів і дизелю, я б тут навпаки хотів би привітати українців. У нас трошки дешевше ці нафтопродукти. З огляду на падіння цін на нафту, а вони дійсно впали за останні три тижні, близько 15% втратив барель. І ця тенденція продовжується. Є всі сподівання побачити ті ціни на нафту, які були в червні цього року, і тоді ще, нагадаю, в нас не було впроваджено, відновлено податки на нафтопродукти, і тоді пальне на заправках коштувало до 45 гривень за літр. Я сподіваюся, що 45 ми не побачимо, але найближчим часом я бачу, що мережі рухаються до 50 гривень за літр. Так, в середньому вже 95-й бензин, дизельне пальне близько 54 гривень за літр на заправках. Нагадаю, що зовсім недавно ця цифра була 56 в жовтні. І цей період я оцінюю там в два тижні, як за Арестовичем, коли можна буде побачити ще рух донизу. Окрема ситуація по скрапленому газу. Дійсно, «Автогаз» на заправках стрімко здорожчав. Тут два фактори. Ключовий – це з середини жовтня митниця посилила контроль над ресурсом, який постачається до України. Вони додали деякі документи, які мають супроводжувати «Автогаз», який імпортується. І не всі оператори, не всі імпортери змогли знайти, додати до митного контролю цей перелік документів. Це показує на те, що все ж таки в нас великі обсяги були поставок російського газу. От саме через боротьбу з російським пальним і зменшенням поставок автогазу до України, через це пішла ціна догори на внутрішньому ринку. В Україні газ дорожчав стрімко, оптова ціна, підтягується роздрібна ціна на заправках. Не скажу, що в усіх регіонах, але подекуди можна бачити навіть нулі на стелі. Не всі можуть привезти, не всі знайшли ресурс для того, щоб завести на заправки, тому він зараз у тих системних операторів, які возили і продовжують імпортувати ресурс неросійського походження. Це або європейських виробництв, європейського виробництва, або країн з Африки везуть, з інших країн. В нас цей ресурс продається на заправочних станціях, але зараз дорого через те, що не всім вистачає роздрібним мережам, не всім вистачає цього ресурсу. Поки що ситуацію підігріває, в тому числі, ситуація на кордоні з Польщею. Там, нагадаю, в нас страйкують польські перевізники. Які власне, так, хотілося більш детально те, як ситуація на кордоні на це впливає. Продовжуйте. В принципі, боротьба з російським ресурсом мала б закінчитись вже в жовтні. Але з'явилась інформація про те, що поляки хочуть
перекрити три пропускних пункти. Якраз через ці три пункти і до нас постачаються нафтопродукти. І через це додатково на скраплений газ ще виросла ціна і поки що не поспішає падати. Але ситуація потроху вирівнюється. Ми бачимо, що навіть через ці перекриті кордони все ж таки поступає автогаз в газовозах, і бензинне, і дизельне пальне проїжджає не з такою швидкістю, як до страйку. У нас з вами ціла колекція вже. Але все ж таки нафтопродукти до нас з польського кордону, з території Польщі постачаються. Тому я думаю, що ця історія ненадовго. Перша така впевненість у мене через те, що наші уряди все ж таки домовляться і буде розмова з, і продовжиться розмова з польськими перевізниками для того, щоб розблокувати кордони. По-друге, як і на любих інших ринках, трейдери знаходять можливість постачати з інших кордонів, і ми це зараз спостерігаємо. Пане Олександре, наостанок запитання. Маємо ще буквально півтори хвилинки про те, як зимовий період позначиться на вартості пального. Ми розуміємо, що сподіватись на те, що ворог не буде бити по українських містах і по критичній інфраструктурі, так як він це робив упродовж цих двох років, особливо в зимовий період, не варто сподіватися на це. Тому покладатися слід передусім на себе. Зрозуміло, що заправляти акумулятори і бензином, і дизелем ми будемо, вочевидь. Чи вистачає якраз цих видів пального наразі? І чи не позначиться ця ситуація, яку ми припускаємо на вартості цих видів? У нас з початком вторгнення, можливо, через півроку від лютого, нас привчили бути трішечки з запасом нафтопродуктів, це перше. І як показує зима, зимовий період минулого року, коли якраз було багато обстрілів по інфраструктурі, ми нормально пройшли цей період. По-друге, чому нас навчила війна, це постійно купляти з нових напрямків. Ми досі шукаємо, наші українські імпортери і досі шукають нові напрямки поставок. Щоб ви розуміли, ми зараз диспальне веземо навіть з Персидської затоки. Тобто, словом, пане Олександр, критичної якоїсь ситуації ви зараз не передбачаєте. Покладаємося на себе, робимо запаси, це в українській традиції. Це нам точно притаманно. Вдячні вам, Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії, був разом з нами. Вдячні за вашу експертну думку. Друзі, останні дві години з вами свої думки, зокрема, висловлювали. Олексій Я Ломан... не висловлював. Тільки наші гості, а реклама лише перевірені, Миколі Давидюку, лише про політичну факти, кар'єру. Факти, аналіз, так, та експертні думки. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Дякую, надзвичайно.